Всім привіт, вітаю на каналі Світ Ігор. Сьогодні продовжуємо проходити STARFIELD. Власне кажучи, продовжуємо проходити квест під фракції військово-морські сили. Це підфракція фракції об'єднані колонії. Як би це дивно не звучало, але це так і є. Є в грі фракція об'єднані колонії і є в них декілька підфракцій. Перша підфракція це авангард, а друга це військово-морські сили. Якраз таки зараз працюємо з військово-морськими силами. Робота в нас полягає в тому, що ми шпигуємо і добуваємо інформацію про таку ворожу фракцію, як Багряний флот. І наша ціль цю фракцію ворожу знищити. Ось. Така от у нас задачка. Зараз виконуємо квест якраз таки Багряного флоту. Ну, само собою про всі наші дії знають військово-морські сили. І ми от, інформуючи їх, певні дії виконуємо на користь все-таки Багряного флота. Но в кінцевому результаті, хоч ми їм і допомагаємо, ми їх ліквідуємо. Так, відправляємось зараз на квестову точку. У нас з вами квест Абсолютна влада називається. Так, треба знайти ось цей ось доказ буде. Угу, зрозуміло. Ну, коротше, зараз будемо працювати над цим квестом. Тут нам що потрібно зробити? Ага, так, зараз нам потрібно розпитати Майку про місце знаходження Аюмі Коміко. Так, і... Ага, Аюмі Коміко ми вже знайшли, виходить. Тепер нам потрібно знайти докази, щоб... Угу, я зрозумів. Окей, тоді погнали. Працюємо. Потихеньку. Над цим квестом. Так, зброю можна поки сховати, вона нам поки не потрібна. Переміщуємось в самий Неон, в місто. Це ми зараз були в космопорті, переміщуємось в населений район, так сказати. Так, додатковий квест. Давайте почнемо з додаткового квеста, знайдемо докази. Щоб потім можна було, власне кажучи, шантажувати певного персонажа. Так, там сюди. І тут нам потрібно на ось цей поверх. О, ось з цим чоловіком треба поговорити. Yeah, what? Is this important? I'm really busy right now. Let me save you some time. If you're here for a job, we're not hiring. If you're here about the conduction grid tour, we shut it down a year ago. Що таке провідна сітка? See that big yellow thing that's draped over almost the entire city? That's the grid, or what the locals call the span. Besides looking like some sort of madman's modern art piece, it's actually the main source of the city's power. Оце нам треба цю провідну сітку отримати з вами в цьому квесті. Екскурсія була б непоганою. Well, like I said, it's shut down. Had to cut the entire tour staff too. Look, I'm sorry if I'm blowing up at you, but I've got a ton of problems and no time to deal with them all. I'm afraid that things aren't going terribly well around here. Чому ти так відкрито ділишся такою важливою інформацією? Because I'm sick and tired of putting on a corporate face and pretending that nothing's wrong. It's do or die time around here. We can either spin our wheels forever or worse, go under completely. Так, одну хвилинку. Якщо ти не проти про це поговорити, я готовий вислухати. I don't care if I'm allowed to or not. I'm happy to get this off my chest. The conduction grid went online almost 75 years ago. And since then, we haven't developed a single groundbreaking innovation. At this point, the money we're taking in as a power utility barely covers the waste that's going on in the research and development division.
Ти тут головний. Unfortunately, no. I'm in third on the corporate ladder. One step above me is Ayumi Komiko. She's the COO of the company. And then there's Kaito Harada, our esteemed CEO who never seems to be around. Провідна сітка – це єдиний продукт Генер-Дін? No, of course not. We still produce smaller power systems and backup generators, but nothing even close to the magnitude of the conduction grid. Genodyne needs to come out with something spectacular to put us back on the map. If not, we'll remain stagnant forever, or worse. Схоже, вам потрібна нова людина у відділі досліджень і розробок. You'd think that, right? The problem is that Brayson Bayu, Administrator Bayu's brother, is currently heading up the R&D division. I swear to you, the man doesn't know the first thing about power systems or electromagnetic technology. А чому тебе так турбується, чому тебе так хвилює, що станеться з Гендердайном? I can give you 117 reasons. Our employees. If Genodyne goes completely under, how many of them will lose their jobs? How many might get cut in a restructure? My position puts me in charge of the welfare of our personnel. I can't in good conscience allow that to happen to them. Як Брейсон взагалі отримав цю роботу? Isn't it obvious? Administrator Bayu clearly leaned on Ms. Komiko to get his brother hired. It's nepotism in action. Напевно, є й інші вчені, які працюють на стороні Брайсона. Of course there are. But so far, Brayson has suppressed most of their work through pure jealousy. Привіт, Shadowsky, привіт, Володя. I'm running out of options. Привіт, Ганста Тайм. Всім привіт, всіх вітаю, радий бачити, приєднуйтесь. I'm willing to take a chance. I have a full report on Brayson that I want to send. Героям слава, хлопці, героям слава. But I don't know if he can be trusted. What do you think I should do? Мої вітання, приєднуйтесь. Та я там трошки чатик не читав, але вже на місці, вже тут. Так що всім привіт, всіх вітаю, всіх радий бачити. Що ви, розказуєте, як ваші справи? А що саме вказано в звіті? It describes my aggravation with how badly Brayson Bayu is running the research and development division. I'm also including a list of all the failed experiments he's greenlit, and how much they've cost Genodyne as proof of his incompetence. I'm praying someone as financially successful as Administrator Bayu might be able to put aside his ego and look at this from a business perspective. А ну-ка, давай-ка ще раз, мені потрібно про звіт перепитати, бо я трохи не дочув. Не дочитав, точніше, відволікався. It describes my aggravation with how badly Brayson Bayu is running the research and development division. I'm also including a list of all the failed experiments he's greenlit, Ага, and how much they've cost Genodyne as Все, я proof of his зрозумів. incompetence. I'm praying someone as financially successful as Administrator Bayu might be able to put aside his ego and look at this from a business perspective. на вафлі пограв, як тобі вафля? Якщо ти турбуєшся про цю компанію, то відправ цей звіт до Баю. You know what? You're absolutely right. I can't allow Brayson to run this company into the ground. Hey, look, thanks for helping me out with this. It's been on my mind for a long time. If there's anything else you need, any questions at all, feel free to ask. А з чого починався Гендердайн? Genodyne was founded in 2232 by the original designer of the conduction grid, Felicia Corbin. Working from her facility in Neon, it took her almost 25 years to get the conduction grid up and running.
That was Genodyne's first and last major success. А ти можеш розповісти мені, як працює провідна сітка? The span above the city is outfitted with a specially developed electromagnetic absorption system. When a lightning discharge hits the span, the energy is instantly distributed across the grid to prevent overload. The energy is then transferred through a series of polyphasic capacitors and rectifiers to ensure all of the negative and positive strikes are equalized. At this point, the energy is clean, and it gets stored in massive storage cells in Neon's underbelly, from which it's parceled out and used for power. А чому не в кожному великому місті існує провідна сітка? That's an excellent question, and the answer for it is surprisingly simple. The conduction grid is only effective in lightning-rich environments. That's why Volai was chosen as its primary development site. Genodyne has always hoped to adapt the grid's absorption technology for other applications, but nothing public has ever been announced. Не заперечуєш, якщо я задам кілька питань про Аюмі Коміко? As long as it doesn't get me into serious trouble. Ask away. Можемо переконання одразу заюзати. Давайте заюзаємо. Ви підозрюєте, що вона причетна до чогось незаконного? Whoa. Okay, that's crossing the line. I can't discuss company matters like this. Ну це забавно, не знаю, чому не думають, коли на вафлі отак вилітать, волоться, звісно. Я теж, коли перві ігри на вафлі грав, я теж так вилітав, але я після перших ігор зрозумів, що так не можна робити. І я після того почав в кустах сидіти і отстрелювати здалеку. Бо на вафлі, якщо вилітати, це реально, ну, сенсу в цьому особо ніякого немає. Ти ж навіть нічим не танконеш, ну, типу, така собі історія. Треба чисто здалеку. У неї точна пушка, треба здалеку працювати на вафлі. Вона здалеку, вона просто розриває. Вона в соло може, ну в соло, звісно, не може тримати фланг. Но при прикритті хоч мінімум з 2 танків розумних, вона зможе тримати фланг. Доволі непогано триматиме фланг. У неї для цього є всі можливості, так сказати. Головне, щоб її прикривали. Юзаємо здатність дипломатії. Завжди є спосіб вирішити цю проблему на користь усіх. You might be right. Що погано в тому, що ти мені скажеш? I hope I can trust you. Okay, listen. You didn't hear this from me, but I know she's up to something with Benjamin Bayou. He was in her office a few weeks ago, and they had some kind of shouting match. It got really heated until Bayou stormed out the door. I don't know what it was about, but I happen to know Miss Komiko keeps audio recordings of all her meetings in her safe. And before you ask, yes, I'll unlock it for you. Just don't tell anyone I helped, okay? Як довго вона була з твоїм босом? Точніше, як довго вона була твоїм босом? I've only been working here for a few years now, and she's been my boss the entire time. Well, the big boss is our CEO, Mr. Harada. But I've actually never met him. He lives somewhere in New Atlantis, I think. Так, Володь, так, абсолютно правда. Це дуже залежний танк, я знаю, так, є таке. Але цей танк може навалювати, дай Боже. Тобі подобається працювати під її керівництвом? She's my boss. She's fine, I guess. Look, like I said, I don't want to get into serious trouble. She might be a bit tough on all of us, but being responsible for Neon's power grid is a very stressful position. Sometimes that stress trickles down. Якщо ти так боїшся бути причетним до цього, чому дозволяєш мені залізти в її сейф? Because I'm sick and tired of the corruption that's running through this city. People around here spend half their lives terrified about being backstabbed, and spend the rest of it planning on how they're going to screw over someone else. Something rotten is going on in this company, and one day, I hope to find out what it is. Це все, про що я хотів попросити. Sure, no problem. Нормально так, Володь. Hope to see you again soon. Розумію. Так, нам ось сюди, нам треба в офіс. А ми його відкриють. Зараз ми сюди зайдемо. Закриємось після себе, само собою. Тут треба все обшукати. Бачу сейфи, книжки.
А оце закрити якось можна? Ніби цю хрінь закрить би. Бля, та там стражники ж дивляться. Ото курва. Вони ж мене бачать, да? А так може і не бачать. Бля, мене спіймали, курва. Він мене все-таки бачив. Це було логічно. Розумію, Володь, розумію. Ну та, у вас в великих танках з цим проблеми. Якщо ЛТшки тупі не світять, то і зливають швидко, це вся фігня, а не катка буде. А можна його попробувати зараз якось? Маніпулювати ним і відвести його в ту сторону. Тікай, жінка, тікай. Так, а тепер берем. Отлично, не спалився, все чітко. Маніпуляція пройшла успішно, перевіряйте. Я хочу... Привіт, Стар, приєднуйся, мої вітання. А Стар, ну це треба в тебе запитати. Ти ж розумієш, про що я, так? It's the numbers, Ayumi. I don't like what I'm seeing. If you'd stop interfering with my company, the numbers would be better. Your company? That's funny. I thought it belonged to Mr. Harada. Give me a break. We both know you set up that identity so we could both reap the profits off the books. If Generdyne was showing a profit, we wouldn't be having this conversation. How the hell am I supposed to make a profit when all I have is your brother, the idiot, as my chief technician? I'd choose your next words very carefully, Miss Komiko. Raise the utility costs to your clients, cut some staff, I don't care how you do it. I want Generdyne's profits soaring by the end of the month. And if I ever hear you talking about Brayson like that again, well, I'm sure you can imagine the consequences. Розумію, Володь, розумію. It's nice to have visitors up here in the tower. Ви знали, що ваш генеральний директор, пан Харада, насправді адміністратор бою? What? Oh my god. Funny thing is, when you think about it, it actually makes perfect sense. I've never actually met Mr. Harada. I haven't even seen a picture of the man. I've only communicated with him via messages. So that means Bayu has a controlling stake in Generdyne already. And he's soaking up a corporate salary to boot. Pure genius. Well, this certainly puts a different spin on things. I'll just keep my head down for now and my mouth shut about Brayson Bayu. Да, врятував я цього мужика, врятував, бо було б йому хана, якби він той звід би It поніс. was great speaking with you. Я не знаю, чому вони називаються. Можливо, космічні сили, дійсно. Можливо. Я просто, Астар, щоб ти понімав, я досі переклад не оновив. Уже як 3 тижні є, ну, нормальна версія цього перекладу. Його автор уже його доробив повністю. Виправив всі помилки. А я до сих пір не встановив собі оцю оновлену версію з виправленими помилками. Це може бути просто помилка по перекладу, але я їх чомусь і називаю військово-морські сили, не знаю. Хоча, по ідеї, військово-космічні сили має називатися. ВКС. По ідеї, так має називатися військово-космічними силами. Розумію, Володь, чисто збрили, да, її? Хе, забавно. Чисто Т-95 виїхала і в ангар. I did not enjoy the experience. Plenty of space in the members' lounge today. Я шукаю Аюмі, коміка. You people should leave her alone.
What do you want with her? Чому ти так турбуєшся про Аюмі? Not that it's any of your business, but we're very close. We're in love. I refuse to let anything bad happen to her, no matter how much trouble she's gotten herself into. У мене є деякі документи, які вона має підписати. Yeah, sure. Tell me another one. You debt collectors are low-life assholes. She's broke, okay? Now get out of my club before I get really pissed off and have you thrown into the street. I suspect I would enjoy the attempt much more than you would. Хто мене викине, ти? When I need the trash taken out, I call the strikers. They take care of the garbage around here. So unless you want to deal with the toughest gang in Ebside, I'd suggest you leave. Now. Я не збирач боргів, я з Багряного флоту. The Crimson Fleet? Oh my, I'm sorry. I had no idea. I didn't mean anything by it, really. Sorry, well, I worry about her. Ayumi owes a lot of money around town. I'm trying to help her out, but, you know, I have a business to keep afloat. If you want to talk to her, you can find her in the members' lounge. Of course, access to the lounge is going to cost you, and I'm not changing my mind about that. Ладно, 5000 платим. Excellent. Then here is your access key. Please let us know if anything in the lounge interferes with your comfort. Enjoy your stay. Що там по квестам у мене ще раз треба переглянути? Вбити. Ага, прикольно. Тобто мені дають випробувати цю штуку, виходить, да? Я, в принципі, не планував її випробовувати. Андрея, давай, заходь. Андрея, заходь. Ладно, не важно. Та я сам оце очікую, Астар, ніяк не дочекаюсь. Yeah. What do you want? Ти працюєш на Генерадайн, так? Before you continue, let me save you some time. If you're having a problem with your POW or a complaint about your rates, you need to contact our customer service department. Anything else? Нічого, вибачте, що потребував. Мені потрібно потрапити на електростанцію Гендайн. You must be zoned out of your mind, because there's no way anyone sober would say something like that. Можемо показати докази? Допоможіть мені, або докази твоєї змови з бою потраплять на SSNN. How the hell did you find that? It was Estelle Vincent, wasn't it? That bitch. I knew I should have kept that somewhere else. Here, take this pass. It should get you through the storage room entry to the facility. I'm warning you though. Once you're inside, you're trespassing in a high security zone. That means they shoot on sight. Good luck. You're going to need it. Ні, я не хорнит, ну я б Багряний флот вирізав би. І що саме ви робите для Генерадайна? What is this? A job interview? I'm the COO of the company, second to the top, right under our esteemed CEO, Mr. Harada, also known as Benjamin Bayou. So when you ask me what I do for Generdyne, the answer is nothing. The Bayous run the show, and I tread water. The salary helps, of course, but at the end of the day, I'm just a joke. Sitting in an office to make things look legitimate. Чому Бен'ямін Баю приховує, що він генеральний директор? Keeps them off the Freestar Collective's radar. They might actually step in if they discover that the same person controlling the city's regulations and bylaws benefits financially from them. If you haven't figured it out by now, Benjamin has a stranglehold on the city.
You can't take a piss without him charging you after flush. Try and get in his way, and then he uses Neon security to beat you senseless. Or the Sioga Syndicate to make you disappear. Гадаю, ви не в захваті від того, як просуваються справи в Генердайні. If you had to work with Brayson Bayu, you'd understand. The man is still a totally incompetent fool, and he's running our company into the ground. The worst part of it is that he's Administrator Bayu's brother, so I can't fire him. I can't reassign him. I can't even yell at him. It's like having a cut on your body, and you're helplessly watching yourself bleed to death. Except in our case, we're hemorrhaging money. Між вами і Бенджаміном Баю відбувається щось особисте? I suppose if I don't explain, a copy of that recording you found might end up on the next SSNN report. Okay, fair enough. A few years back, the previous CEO of Давай, Technology Володь, went давай, missing. успіху там. As the COO, I was next in line for the job. Instead, Bayu muscled his way into the company and gave me an ultimatum. Either back up his bullshit Mr. Harada identity, or I'm gone. I had no choice. But I decided right then and there, I was going to do whatever I could to take what was rightfully mine. If that meant seducing Так, Астер, Bayu міг to би take тобою more всіх rounds, залякувати. then so be it. Luckily for me, Mike has been incredibly understanding about the whole thing. А що сталося з попереднім гендиректором? What do you think happened? Bayu started sticking his nose into Generdyne's business, all but outright demanding a cut of the profits. In response, the CEO made a huge mistake by threatening to take his grievances to the FC. His shuttle never arrived. Need I say more? Вона, мабуть, дуже важлива для вас. More than you can possibly imagine. Micah is the only person in this godforsaken city that's kept me from going completely under. She doesn't want money, doesn't use me for influence or as a stepping stone to get ahead. She loves me for being me, and I love her for being the same. And when this stupid bullshit is over, and Bayu is 10 fathoms deep under Neon, we'll be there for each other. Forever. Так, окей, I з цією just жінкою know this поговорили. will come back to bite me on the ass. I just Не know- треба такого робити, Астар. Негідництво якесь пропонуєш, як завжди. Pardon? Love the vibe of this place. Так, треба до Генердайну увійти тепер. Нам дали ключ, тепер ми можемо пройти спокійно. Ну там у нас будуть проблеми, як нам повідомили, з найманцями. Нарешті я випробую свій кулемет новий. Not sure how much you Я чекав цього дуже довго, щоб скористатись цією штукою. Так, збереження. Обов'язково збереження, без збереження нікуди. Так, нам он в ту сторону. І там буде прохід, да, там буде прохід. I would hope for the sake of these workers that after Так, a while, зберіг ігру. get used to the smell. Нам сюди. Do admire what they do. Неправда, Островський. Це негідництво. Так, ігру треба зберегти. Тут, до речі, купа лута є цікавого. I am glad we are on this side of the glass. For a variety of reasons. Напевно, треба по стелсу буде йти. Оцю штуку цікаво можна вскрити? Ні, це не вскривається, на жаль. Так, зберіг ігру.
Тихо, мужики, тут нікого нема, успокійтесь. Андрея, давай сюди заходь швидко. Looks like this goes up to another floor. Ну та понятно, Астар, да. Все понятно, діло, так. Доволі суттєвий нерв, я б сказав би. То, що вони йому там 40 альфи накинули, вибачте мене, це лайно повне в порівнянні з пробиттям. Бо пробиття важливіше, ніж ті 40 одиниць альфи. Краще б вони йому альфу залишили, ніж нерфить кляте пробиття. Точніше, навпаки, краще б йому пробиття залишили, як є, ніж альфи накидувати. Я трохи не туди зайшов, правда? Там охоронець, треба обережно проходити. З роботом доведеться розібратися, я думаю. Офігенний кулемет, мені до вподоби. Best not to leave anything useful behind. Так, нам сюди. А в принципі можна з ними не битися. А, я поняв, Астар. Даже так. Іще менше, ніж я думав. Сумно, доволі сумно. Сумно це, Астар, сумно. Тихо, тихо, не чпать мене, не чпать. Вгомоніться. Нормальний стелс, Астар, як ти думаєш? А де Андрея, цікаво, ділась? Непонятно де. Так, активуємо цю штуку. Завантажити. Ага. Так, тепер треба бою знайти. Мужики, привіт. Посуньтесь трохи, мені в цю сторону потрібно. Так, тут постой, я поки залутаюсь зараз. Що тут у нас цікавого? Ага. Ну, в принципі, заберем. Stop, please. Don't shoot. If you want the encryption cipher, you're welcome to it. There's no need for all this violence. Good one. Тут має бути якийсь підступ. No, no catch. I'm not trying to trick you. You want the cipher? It's yours. At this point, I'd do anything to get back at my brother. He deserves everything he's got coming to him. Згодний, він на це заслуговує. I think you could safely say that most of Neon would agree. You know, I've spent my entire life living in Ben's shadow. Everything always works out for him, while I've been bouncing from one job to the next, barely keeping afloat. And all the while, he laughs at me behind my back. Thinks it's hilarious to make fun of his stupid brother. Like I wouldn't eventually find out. You should consider distancing yourself from your brother.
Perhaps somewhere off-world. Ти маєш викрити Бенджаміна за всі його тіньові справи, які він зробив. That wouldn't do any good. For every scheme he's gotten himself into, he has a bulletproof exit strategy. Man's virtually immortal. If such a thing were possible, it likely would have happened before now. I expect it is beyond your ability. You know what? I am sick to death of being pushed around. It's my turn to take control for once. The passcode for my terminal is GEN-41A18. That should give you access to the cipher and whatever else you need. I'm getting out of here while I still can. After you're done, I suggest you do the same. Наскільки важливі справи у вас тут, у Дженердайні? On a scale of 1 to 10, 1 being the worst, I'm at about, I don't know, a -8. I don't have the background for this electrical engineering stuff. Chief technician? It's ridiculous. Ben stuck me down here expecting me to work miracles. He didn't stop for even a second to think of the repercussions. That's so typical. All I need is one breakthrough. One. And I could shove this job right in his face. Damn, that would feel good. Можемо використати, можемо використати, власне кажучи, наш скіл, який дає багряна фракція, точніше, в даній ситуації вона дає нам розширення в діалозі. Я впевнений, що провідну сітку можна адаптувати під створення антиелектромагнітної зброї. Holy crap. You might be right. I mean, it would take some time, but I bet I could figure it out. Huh. All this time I've been trying to develop something new, and it's been staring me in the face for years. Oh man, that is so like me. Thank you for giving me that kick in the ass I needed to get going. Як ти опинився в Генердайні? As usual, you can thank my dear brother for that. At first, he made me deputy administrator. That went well, until I wouldn't cooperate with Owen Dexler and all of his thugs at Neon Security. Then, he had me work with Valentina over at Xenofresh, helping with Aurora distribution, until she pinned a credit skimming scam on me. And now, here I am, chief technician at Generdyne, when I don't even know the first thing about electrical engineering. Чому ви з Бенджаміном так ворогуєте? Because he's a two-faced son of a bitch, that's why. It's not like I should be surprised. When we were younger, we never got along very well. I mean, he's 11 years older than I am. We had 2 different mothers. Might as well have been from 2 separate families. Мабуть, це було важко. That's an understatement. I never knew my actual mother. She was my father's mistress. And I was told she vanished from Neon when I was only 2 years old. Ben's mother, she didn't give a crap about me. Wouldn't even let me call her mom. I just had to call her Liliana. Can you imagine? And then there's Dad. So buried in the day-to-day operations of Neon, he didn't have time to pay attention to his bastard son. Ти коли-небудь шукав свою біологічну матір? Yeah, I've tried, but I always hit a dead end. It's as though she was here one day and suddenly vanished the next, and then her existence was erased from everyone's memory. I wouldn't be at all surprised if my father had her killed to avoid public embarrassment. That's the kind of man he was. Мені шкода. Yeah, everyone's sorry. Just as sorry as I am. Look, I appreciate what you're trying to do, and it's nice to get this off my chest, but talking about it isn't going to change a thing. That's why I gave you the encryption cipher. Anything I can do to stick it to Ben, that's the real therapy.
do me a favor and don't tell my brother we talked. Hmm? Так. Користуємось цією штукою. Повідомлення зараз прочитаємо. Так, процедура розшифровки, розшифрував, отлично. Повертаємося, виходимо звідси. Так, що у нас тут цікавого, а? Тут багато, бачу, речей цікавих, доволі таке. Так. Торгова вежа. Нам треба на торгову вежу. Отлично. Так, а що, виявляється, весь цей час можна було так просто зайти і вийти? Ви прикалуєтесь, да? Просто офігіть. Так, тепер нам в астральну кімнату потрібно, погнали. Зараз будемо квест здавати. There you are. What kept you? I believe we have a lot to discuss. Так, не поняв. It's Це якась obvious підстава? we're here to meet someone. Fortunately for them, they rented this VIP room under a false name. I assume that same someone provided you with that clever little virus you installed into Generdyne's systems. Ви чекали на мене? Well, yes. You didn't Вот think это your підстава. little foray into Generdyne would go completely undetected, did you? Якщо ти знаєш, чому я тут, то знаєш, що на кону. All too well. You know, I should give credit where it's due. That virus is quite impressive. It will cost me tens of thousands of credits to remove. That's the last time I'll ever take the Crimson Fleet's capabilities for granted. А яка для тебе різниця, якщо багряний флот вкраде секрети Генеридайна? Because, like the majority of revenue-generating businesses in the city, I have a vested interest in Generdyne's profits. But more importantly than simply losing money, I don't like anything in my city being interfered with without my approval. Я його підставлю. Давай, друже, подумай, укласти угоду з флотом буде дешевше, ніж платити за видалення вірусу. Probably. But do you want to know why that's not going to happen? It's because I don't negotiate with pirates. They don't understand commitments or contracts. How to get the deal done with finesse. No. For your kind, it's only brute force and violence. Shoot first, take whatever you want, and ask questions later. That's not how I do business. Я всього-навсього твого робота завалив, чого ти починаєш? Ваші методи нічим не відрізняються від наших. It may seem that way, but for every rival I've had thrown into the ocean, I've made 2 times as many legitimate deals. Look, I'm not here to debate. I'm here to make an offer. All you have to do is tell me who's profiting from the virus you've uploaded. In return, I'll let you leave the city alive. Да і так його живим залишу. That is an offer. Your negotiating skills are impressive indeed. Що з ними станеться? You don't have to worry about that in the least. You point me to our little mole, and I'll do the rest. You don't even have to get your hands dirty. Та всі ми розуміємо, що з ним трапиться. Це був я. Really? That's the story you're going with. Very well. There's a body that Neon Security is going to be discovering very soon. One with concrete evidence that links you to the murder. I'd say you have about 1 hour to leave this place before you have a price on your head. I almost admire your commitment to corruption. Almost. So, I assume this concludes our little arrangement, and you'll be leaving our fair city. Oh, when you get back to the key, be certain to give Neva and Delgado my warmest regards.
Ти умреш раніше, ніж я звідси піду. А курва, безсмертний непіся, стар! Диви, курва, картинку намалювали. Він що? Що це за, мать його, хрінь така коїться? Я понять не можу. Алло! Він тупо, через нього кулі проходять. Що це, мать його, за міраж переді мною? Алло, Бетхезда, ви з глузду з'їхали? Через нього кулі проходять. Ви чого, прикалуєтесь чи що? Що це за, мать його, галюцинація переді мною сидить? Так, звалюємо звідси. Взагалі, якщо на то пішло, у мене є трошки інші плани. Завантажуємось. Тут треба трохи переіграти, я трохи неправильно зробив, мені треба один варіант. Мені знову таки напарник помішав. Місії по стелсу, як я вчора і говорив, от я глупість зробив, коли пішов по стелсу, но взяв з собою напарника. Я знав, чим це закінчиться, я підозрював це. Завантажуємо на самому початку. Нам потрібно з вами кидати напарника і йти без напарника, бо напарник тупо стелс запарює. Ви в цьому щойно могли переконатися. Знову таки. От знову я наступаю на ті самі граблі, беру з собою напарника на місії по стелсу, і ці місії провалюються. Це повна хрінь. Я більше такого робити не буду. Коротше, зараз перезавантажуємось. Я хочу просто один варіант, я хочу підставити бою. Якщо його вбити не можна, то його можна підставити. Цей покидьок мене максимально дратує, а я його кидану через плече. Причому по жестіки. А якого хріна з ігрою? Алло, Беткезда. Ну що це за приколи такі, Астар? Астар, скажи то до Говарду, щоб ігру полагодив. О, все, ігра полагодилась. По нам стріляють, так? Так, по нам стріляють. Завантажуємо ще. І оставляємо напарника позаду нас. Нам він не потрібен. Да, ну пушка ця прикольна, та що в мене в руках. Вообще офігенно, мені подобається цей кулемет. Її, якщо покращить, вона буде просто знищувати. Тому треба прокачувати цю штуку. Так, сюди. Настав час нам розійтись. Все. Кидаємо спутника і йдемо соло. Я не знаю, як це зараз часу займе. Звісно, я ні з ким розмовляти там не буду більше. Ну, я так чисто з братом Бенджаміна Баю поговорю. І більше ні з ким не буду говорити. Йдемо одразу по стелсу. Я хочу цього покидька підставити. Коротше, дивіться, який у мене план. План укласти з ним угоду, щоб він співпрацював з Багряним флотом. Потім ми приходимо до військово-морських сил. Розповідаємо їм про те, що Баю співпрацює з флотом. Військово-морські сили, в свою чергу, повідомляють об'єднані колонії. Об'єднані колонії, в свою чергу, передають цю інформацію рейнджерам Фрістара. І рейнджер Фрістар, колектив Фрістар, точніше, і колектив Фрістар, вони просто пов'язують Баю. І все, ізі, перевіряйте. Співпраця з терористами. Сподіваюсь, в ігрі це спрацює. Бо в житті ми можемо бачити, що багато компаній з Росією до сих пір співпрацює, і, на жаль, їм нічого за це не відбувається. Абсолютно нічого. Так, мені зараз треба трошки бустанути свого персонажа. Мені треба непомітність. Так, отлично. Добре, що робот-пилісос на мене не агриться.
Потихеньку проходимо. Ми ще шуму не піднімали, це отлично. Ось сюдою проповзаємо по вентиляції. Щоб цього робота клятого не трогать, бляшанку грьобану цю. За яку на мене обідались. Так, збереження робимо. Потім стелс. Отак він працює. Тихо, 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 тут нічого немає. Ви помилились, тут нічого нікого немає. Робот, я сподіваюся, ти мене не здасиш. Своїм друзям. Хай шукають, мене фіг знайдуть. Так, ну тут наче поки все норм. Іде. Як мені цього страшника прибрати? Блять. Мене спалили. Звалюємо. Ні, це вже все, це треба перезавантажувати. Так. Ось сюди давай перезавантажимося. Це, на жаль, не спрацює так. Надо десь шукати якусь вентиляцію і через неї проходить. Так, допомога. Де той клятий симулятор? Десь у мене, до речі, була штука одна, яка лікує залежності. От, наче я її щойно заюзав. Да, це спрацювало. Так, просуваємось потихеньку. Так, все окей. Їздимо далі. Я про цього клятого робота постійно забуваю. Все, можна спускатися, нормально все. Так, спустився, за собою закрив, отлично. Я робота хоч і загрив, но він розагрився. Я там перечекав, поки агрес спаде, так сказати. Так, тут обережно максимально. Максимально обережно. Так, збереження. Бля, спалили мене. Ладно, є один момент, який можна перевірити, який має спрацювати, по ідеї. Зараз ми це протестуємо. Маніпуляції застосувати, знову ж таки, щоб їх відволікти. Якщо я їх відволікаю за допомогою маніпуляцій, то вони не агряться на мене потім. Фейліт? Маніпуляція фейліт, дивно.
Дуже дивна історія. Проходимо. Отлично, цього разу пройшли без проблем. Без перешкод, збереження ще одне. Якби нас тільки оцей робот не спалив би. Отут знизу зараз буде проблемний момент, так сказати. Треба шукати вентиляцію десь. Щоб тут пройти. Збереження робимо знову таки. А може якось можна все-таки прослизнути? Можна комп зламати, попробувати. Ось так. Ось так, отлично. Комп зламав. Відчинити двері. Це, по ідеї, ми отримали можливість пробратись до... О, це склад. Круто. Це тупо склад. Можна контрабанду забрати, але вона мені поки не потрібна. А тут у нас що? Такий собі лут. Я хотів знайти тут вентиляцію, але її тут, видно, немає. Так, ну цей робот наче не агриться, це слава Богу. Laboratory result. Project GRD-092A. Technician Shibata reporting. I am reporting on the progress of Chief Technician Beiyu's project, the multi-terabyte nutriment preparation node. We've discovered by that directly connecting the power conducts into the conduction grid matrix, we can avoid signal loss. This should increase our output significantly and reduce the results by the factor of at least 10. Our goal, as per the chief technician, is to have my burrito ready the moment after I shut the door on the device. And though we've come close, we are still falling short by 3 seconds. We shall continue to investigate. Так, заберемо цю штуку собі. Крадемо. А отут за дверима буде проблемний момент. Треба якось його обходити, пробувати. А, ні, далі трохи цей момент буде. Отут якраз за цими дверима він буде. Може десь каналізацію все-таки можна знайти, точніше вентиляцію. Так, зберігаємось. Я знаю, куди він там пішов мене шукати. Не видно ніфіга. Угу. Скільки агриться на мене, тварі. Так, застосовуємо ще один цей препарат. Щоб менше шуму видавати від ходіння. Ми його зараз сюди відправимо. Закриємо дверки. Так, збережемо ігру. І прослизнемо. Да, чітко спрацьовано, а ось якраз таки те, що нам потрібно, вентиляція. Отлично. Супер. А оце що таке? А, це під замком, та я не зможу скористатись тою штукою, на жаль. Проходимо. Не шумим.
Так, мужик пройшов туди, куди мені потрібно, щоб він пройшов, отлично. А ми проходимо сюди. Єтіть, колотіть. І офігіваємо. Так. Завантажуємо ігру. Бо туди, на жаль, так просто не попасти. Надо подумати, як нам там пройти, то... бо через двері так не вийде. Єтіть їх там дофігіще, реально. Отлично, то, що він звалився. А ось, дивіться, вентиляція далі продовжується, супер. Через неї пролазимо і йдемо собі спокійно. Да, все отлично. Я її чомусь тоді не помітив, не звернув уваги, напевно. А вона є. І от таким чином ми можемо пройти без проблем, без перешкод. Так, зберегти ігру. Тут ще не все не закінчено, тут ще нам... Оп, проходить і проходить. Так, обережно. Саме головне обережність. Зберігаємось. Так, потихенечку прокрадаємось. Щоб ніякий нам не завадив негідник. Ось, і цей ліфт, який нам і був потрібен. Супер, дійшли. Чисто по стелсу, без ніякого шуму взагалі. Я б сказав би, навіть ідеально пройшов. Ну, майже ідеально, без малого. Трошки пошумів, але не прямо сильно. Все в межах дозволеного, так би мовити. І ніхто не постраждав навіть від моїх дій. Technician Shibata, currently posted to Genodyne's R&D laboratory. Personal notation. I'd like to go on record about my feelings about Chief Technician Bayu. Though most of my fellow employees feel that he's underqualified and incompetent, I feel that they are underestimating him. I've spoken to Brayson at length, and I find him actually to be a kind and endearing person. I think that living in the shadow of his brother, Administrator Benjamin Bayu, has given him a bad name, and that's a shame. From what I can gather, he was placed in his current position against his own better judgment and asked to do the impossible. It's an unfortunate situation, but I will and the technicians in the department to be more supportive. Так, візьмемо цю штуку собі. Currently posted to Genodyne's R&D laboratory. Це теж можна забрати, в принципі. Так, нам треба оцей комп'ютер. I'd like to go on record about my feelings about Chief Technician Bayu. Так, нам потрібен Брайсон Баю. Йдемо до нього. Він, в принципі, тут недалеко. Но я, пожалуй, зі стелса не буду виходити. Хоча можна трохи пробігтись, думаю. Пробігся, перевіряйте, всіх загрив. Краще не бігать. Загрив всіх, кого тільки можна. І ще як варіант, знову ж таки, скористатися оцим приладом, який шум зменшує відходіння. Причому цей препарат, він не тільки зменшує шум, але він іще і бафає нам швидкість пересування. Доволі таки ефективна штука. Там робот. Обережненько проходимо. Вентиляція, нам туди. Бо там погані роботи, дуже злі роботи, які нас з задоволенням пристрелять своїми бластерами. Так що обережно просуваємось нагору. Збережусь.
всякий випадок. А як мені тепер? Мені це нагору потрібно якось попасти. Як мені це зробити, коли вони на мене агряться? Мужик, може, ну його нафіг ці проблеми, а? Курва, загрився на мене. Тут наче й недалеко треба пройти, але все-таки якось потрібно пройти нам. Шкода, що тут немає димових бомб. Доволі, бо вони б не завадили б мені зараз би. Що у нас там по обстановці? Сюди дивиться охоронець, так? Так, робот дивиться. Там хтось на горі знаходиться, так? Жінка, оця жінка. Її пристрелили, жесть. Її тупо пристрелили. Завантажуємо, так не піде діло. Так, я напевно нікого тут не буду в маніпуляції брати, бо вони його сразу в решето перетворюють. А мені жертви не потрібні у даній ситуації. Хоча це будуть проблеми їхніх уже робітників, так як я нікого не агрив, фактично, і вони навіть на мене не агряться, але все рівно трупи залишаться, це неправильно. Треба ж без трупів проходити. Прослизнули. Дверки закрили. Отлично, получилось. Супер. Прослизнув швиденько, прослизнув все-таки. І тепер піднімаємось нагору через цю вентиляцію. Тут, по ідеї, проблем уже взагалі немає виникнути. По великому рахунку. Так, тепер просто от тут під самий край біжимо. Під самим краєм ось так ось пробираємось, щоб нас не бачив ніхто. І ось сюди ось телепортуємось. Переміщуємось на 3-й рівень. І тут нас чекає ось цей персонаж. Тепер він не встривожений, ніяких проблем, тепер він спокійний повністю. Oh, it's you. I was wondering how long it would take you to get down here. If you want the encryption cipher, you're welcome to it. I just don't want anyone getting hurt. Як ти дізнався, що я шукаю шифр? Я це в нього не спрашував моментно, я запитаю. When you access the computer in the power core, it sends a notification to me here. I knew you were coming, I just didn't know when. No. Так, далі все як минулий раз, скіпаємо. He's the administrator. I think you could safely... You know, everything always... That wouldn't do any... You know what? The passcode for my... I'm getting out of here. Так, ну і тепер далі також інші діалоги. Розпитуємо у нього. That's an understatement. I never knew my Ben's mother. And then there's... Yeah, I've tried. It's as though I wouldn't be at all. Yeah. Look, that's why I gave you. As usual, at first he... Then he had... And now... Так, і останній варіант. I don't have the back. Ben stuck me down. All I need is... Так, також допомагаємо йому.
It- з провідною all this сіткою. time, thank you for giving Все. Цей момент готовий, супер. to be in control. Він дає нам код. І ми можемо скористатися його комп'ютером. Так, все переглядуємо. Все. О, а це я навіть не дарма переіграв. Мені легендарку навіть дали за ідеальне проходження. Що там за легендарка? А, бляха. Ну, хоч і легендарка, але погана легендарка. В принципі, минулого разу теж предмет не особо хороший був, но комусь із союзників видам цей дробовик. Або продам просто. Ну, хоч все рівно приємно, що легендарки падають, як не крути. Так, зараз йдемо в Неон до Бенджаміна Баю. По ідеї, тепер у нього будуть інші трохи варіанти діалогів. І я хочу попробувати свою ідею його підставити, щоб перебрати його. Якщо це спрацює, це буде взагалі отлично. Я просто подумав, що це може спрацювати в пріоритеті на майбутнє. Тому ми зараз в цьому переконаємося. Ah, there. It's obvious you're here. I assume that. Well, yes. Тут також скіпаємо зараз певні моменти. All too well. You know, that's the last. Так, угода з флотом. Probably. But do you want to? It's because I. No. Ага, все-таки не получиться з ним так мирно рішить, да? It may seem. Look, I'm not. All you have to do. Так, кажемо, що це був я. А якщо... А давайте спробуємо. Можемо домовитись про фінансову угоду. My dear friend, you couldn't possibly offer me enough money to offset the embarrassment that this has caused. I'm afraid you'll just have to reveal your source. Так, кажемо, тоді йдемо, як і йшли. Really? That's the story you're going with. Very well. There's a body that Neon Security is going to be I'd say. So. Oh. Так, все, цей моментик скіпнули. Отлично, йдемо звідси. Ну нехай хоч одна тварь на мене загриться, в цього мужика потім такі проблеми будуть, я їх всіх тут виріжу. Хоча вже можуть, до речі, почати агритися. Ну, у мене є година, година ще не пройшла, в принципі. Тому користуємося цією годиною і звалюємо звідси. Ну, а про його банду неонову охорону я, в принципі, не переймаюсь. Мені це якось не завадить, насправді. Ми з цим розберемось, якщо треба буде. Так, нам потрібна мадам Саваш, виходить, так? Її чомусь тут немає. Це що, її вбили? А ні, вона тут, я вже злякався. Та ні, стоп, її тут немає, по-моєму. А де вона? А, вона там, за стінкою. Glad you're back. Sorry about the whole Benjamin Bayou thing at the Astral Lounge, but I didn't have much of a choice. Can you believe the nerve of that smug son of a bitch? The man is priceless. Що сталося в Astral Lounge? Well, I was hoping we'd celebrate your return with some drinks and a pile of Aurora. I was about to start partying early when Boone Morgan tipped me off that Bayou was on his way down with some Neon security goons. I'm pretty sure I missed him by less than a minute. Left a ton of good stuff behind, damn it.
Він мене не лякає. You're not the least bit concerned that he found the virus and figured out where we were meeting that quickly. Must be nice to be so naive. Думаю, я закінчив. Well, I'm glad someone's happy. Since Bayou flagged the virus, I can't risk accessing the system now. All that work I did trying to crack Generdyne is gone. Now I'm in a bit of a bind. The prep work for this job put me in deep for a bunch of cash, and I have no way to pay it all back. Кому ти винна гроші? Well, a business partner of mine named Nix was the author of the virus. Don't know if you know him or not. Then there's the folks I paid to keep an eye on Ayumi Komiko, a few of the guards at Generdyne. Like I said, it was a huge job. Honestly, I shouldn't be revealing my sources because that puts you on their radar as well. But hey, you asked. Можу виписати тобі кілька кредитів, щоб покрити витрати. That's exactly what I had in mind. I guess you aren't such a rook after all. How much are you willing to part with? Давайте дамо їй 9 тисяч. Wow, that's way more than I expected. I had no idea you'd be so generous. Я все рівно більше зароблю за цю Alright, місію. I guess we're done here. Tell Delgado if he ever needs me for anything else. I've still got his back. And hey, you won't be hearing rook from me anymore. As far as I'm concerned, you're one of us now. Lifeblood of the fleet. If anyone tries to tell you otherwise, you send them to talk to me. Баю повністю зруйнував твої плани щодо використання вірусу? Completely ruined? Nah. I was hoping it would stay on Generdyne's mainframe for the long term, but hey, at least it's already fed me a huge amount of data. А, все ж таки воно щось отримало все-таки. Though he charged me about 6 months worth of earnings. With any luck, I'll be able to recoup my costs in no time. То що далі, Естель? I hear things are heating up back at the key, so I might fire up my bird and head over to check things out. Rumor has it that Delgado has some solid info on the Crix's legacy story he's been hawking for the last few years. If there's even a chance that it's true, I want to be there when Shinya Voss starts splitting the loot, if you catch my meaning. Ви вірите в спадщину Крікса? Дійсно вона існує? Now how did I know you were going to ask me that? Honestly, doesn't matter if I believe that Crix's legacy exists or not. What's important is that I believe in Delgado. If the man thinks that chasing shadows is gonna make us rich, then who the hell am I to judge, right? I mean, I'm not gonna jump off a cliff for him or anything, but hey, he needs an extra ship at his side, he's got it. Так, ну цей квест ми, виходить, закрили. Тепер можна повертатись до Крікса, або можемо піти спочатку до космічно-морських сил і, власне кажучи, повідомити їм деяку інформацію. Да, повертаємось з інформацією до лейтенанта Тофту. Те, що трапиться в Неоні, мене зовсім не турбує. З цим, я думаю, ми розберемось в майбутньому. Баю, в принципі, не вийде зі мною щось зробити. Стикуємось. Так. Виходимо. Я, до речі, трохи корабель перебудував, як бачите, його задню частину. Чуть-чуть. Hello, Captain. Так, нам на ліфт. На другий поверх. Так, і ось лейтенант Тофт. Давайте здамо докази. Є докази. Excellent. Let me have it, and I'll upload it to our database. Взяв це з офісу керівника General Motors. Досить прокляті речі. Benjamin Bayou, pride of the Free Star Collective. О, отлично. Баю про це пошкодує. Bringing us proof that he's been manipulating Generdyne from the shadows is pretty tasty stuff.
The FC will pay dearly. Ідеально. Все-таки те, на що я розраховував, здійсниться. Поки що все. Отлічний результат, Keep up the отлічніший. good work. Все. Мінус Бенджамін Баю. I'll be here if Мінус. you have any more questions. Мінус Баю. Так. Що там у нас по квесту цьому головному нашому? Докази здав. Повернутись до ключа. Повертаємось до ключа. А, звідси фіг я телепортнусь. Щас телепортнусь. От, і тепер з нашого корабля ми можемо, власне кажучи, це на кораблі вже? Так, це вже на кораблі. І тепер з нашого корабля можемо далі відправлятись. Візьму з собою Андрею. I'm glad to see you. I have sharpened the blade for the... Що там у мене по інвентарю, до речі? Так, вантажний відсік, інвентар. Перекладаємо туди деякий хлам. Я тут трохи нагрівся. Ну і тепер телепортуємось до ключа. Треба стиковку зробити. Стикуємось. Так, і виходимо звідти. Так, а ну-ка, одну хвилинку, народ. Треба зараз дещо зробити. Щас повернусь. Щас, треба відійти на хвилинку.
Так, я тут, повертаюсь. Так, продовжуємо. Опа, нас зустрічає Наєва, одразу цікаво. All hell's breaking loose, Rook. Delgado needs you in the repair bay with Jazz as А soon що as відбувається? Хіба ти не хочеш почути, що сталося на Неоні? Hooray! You got the conduction gizmo. You did exactly what we asked you to do. Good work, pat on the head. Are you ignoring me or something? I just said there's an emergency. Коли гості перестануть називати мене новачком, я зробив роботу і заслуговую на повагу. Respect. That's why you're here? Look around you. The only reason all these losers are here is to earn credits or die trying. When I feel like you've earned it, I'll stop calling you Rook. Right now, we've got a crisis on our hands. Сподіваюсь, не все так погано. Oh, it's bad. Real bad. Delgado will fill you in with the details. Можливо, вони мене викрили? Your ass to the repair bay. Go! Можливо, вони мене викрили і це підстава? 18 тисяч доларів. Я ж казав, що я більше зароблю на цьому завданні, ніж заплатив ті жінки. Я їй заплатив 9, заробив 18 і в результаті отримав опять 9. Нормально. 9 вернув і 9 заробив. В принципі, мене влаштовує. Можливо, підставуха, а можливо, реально якась проблема трапилась. Щас, принаймні, дізнаємось. And you are sure we will have those defense batteries up and running? No, I'm not sure. They're in bad shape, Del. Really bad shape. I'm already using duct tape and spit to keep the station from falling apart, and you want me to pull a rabbit out of my hat? I don't want to hear excuses. I want to hear that it's going to be fixed. Period. Get it done. All right, I'm on it. You want to quit standing there and hand over the conduction grid data? Що за захисні батареї? Nothing you need to worry about. Stay in your own space lane and let Jazz do her damn job. Now, do you have what we sent you to Neon for, or not? Я не знаю, про що ти говориш. If you're making a play for more credits, it's not going to work. Cut the crap and give the conduction grid tech to Jazz. Perfect. I'll get to work on this as soon as we're done here. All right, listen up because I don't want to repeat this twice. We've gotten word that UC Systef is massing somewhere nearby for an attack on the key. While we prepare for their arrival, I want you to head straight for Bannock 4 and bring Crixus. А я хочу вас тут всіх перебити. Звідки ти знаєш, що вони хочуть напасти? I have a very reliable source at Mast. Ото курва. They were so concerned that the threat was real, they actually jumped the information out to us right away. Чому спадок Крікса так важливий? Oh my god. Haven't you been paying attention? The only reason half the fleet's captains haven't scattered across the settled systems is because they're waiting for their part of the score. No money means no protection. No protection means we are done when Systef arrives. Simple enough for you? Коротше, тепер зрозуміло, на чому тут все тримається. Я краще тут залишусь і буду битися. No. I need you to stay the course and bring that money back to the fleet. Lay it out, Jazz. All right, first things first. I'm gonna upload this data you snagged from Generdyne into the Keys databanks. All you need to do is build and then install a conduction grid module onto your ship. Oh, and if you haven't already, you'll need the CommSpike module installed as well. Oh, is that all? And here I thought this was going to be a challenge. Once your ship is ready, jump out to Bannock 4, board the Legacy, and bring us the cash. Де я можу побудувати потрібні мені модулі? Everything you'll need for ship repair and construction is down in Jass's section of the key. If you have any questions about the modules, she'll have all the answers. А якщо там нічого не буде, коли я доберусь до того чортового корабля? You better pray that isn't the case, because that means we are done. As in, no more Crimson Fleet. Має бути якийсь підступ. Of course there's a catch. What, you thought this would be easy?
After you board the Legacy, be on the lookout for 2 transfer modules. They're special keys that allow access to the ship's vault. Once you locate the vault's control center, hook up the data core I'm gonna give you, and download everything they've got. And before you get any bright ideas, like running off with the money, that currency is going to be heavily encrypted. Only a genius like Shinya will be able to crack that encryption. So bring it back here right away. Я вас поняв. Курва. Навіщо мені 2 модулі переміщення, щоб відкрити сховище? Because those Galbank ships were carrying so much money they didn't even trust their own crew. А що якщо я не зможу зламати шифр? That would be a first. I have yet to see encrypted currency that Shinya could not manipulate within hours. I mean, the guy plugs his body directly into his mainframe. He eats, breathes, and shits numbers all day. No, I'm not worried about him. Можеш на мене розраховувати. Yeah? I sure hope so. Look, I'm gonna make this real simple for you. If that money ends up anywhere but the key, I will hunt you down and pry it out of your dead hands myself. Now Довіра. Це називається довіра. А у спадка Крікса є щось більше, ніж просто гроші? The Crimson Fleet isn't really a fleet. It's an ideal. A principle that Krix sought to set up so that pirates didn't infight over scraps. Over time, that notion has been lost. Captains have been turning their backs on the fleet, doing jobs on the side, killing each other. Bringing Krix's legacy back to the fleet would be like validating everything Jasper Krix believed in. And I'm certain it would unify us once again. Of course, it wouldn't exactly hurt to have all that extra money at our disposal. But I think you catch my meaning. Хто ці капітани, про яких ти постійно згадуєш? You've met some of them already. Matis Castillo, Yevgeny Rokov, Juan Dayu, Estelle Vincent, and Adler Kemp. They might feel like independents to you, but each one of them has a stake in the Crimson Fleet. And each one of them wants a cut of the wealth. I am sending word out to every able-bodied captain that they are needed. We'll see how many answer the call. Що вас найбільше турбує щодо майбутньої атаки? The toughest nut to crack is if UC Sistef brings in the Vigilance. That Commander Ikande has himself a hell of a ship there. Advanced shield tech, bristling with weapons. Ну, я бачу той I корабель. would love to see that thing burn. If we hope to stand a chance against it, we need those defensive batteries and Krix's legacy. Now get your... Я бачив ту штукенцію, бачив. Так, що там по квестам? Треба встановити модулі. Погнали, встановимо ці кляті модулі. А мені Джаз потрібно, да. Потрібно з нею поговорити. Не допоможеш мені з кораблем? Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system, so should be an easy install. Мій корабель потребує ремонту. I'd love to take your money, but fine Так. by me. Ще раз. Можеш розповісти мені про захисні батареї ключа? There are 3 defensive batteries, basically high-powered military space turrets, triangulated around the key. They were part of the UC's original defenses for the station. Pretty effective, too. Can put some serious hurt on enemy spacecraft. The good news is that the batteries have an incredibly wide field of coverage, so they can pick off ships trying to reach the key from any vector. The bad news is that they're 100-year-old tech. They keep breaking down and are expensive as hell to keep operational. Як модуль провідної сітки допоможе добратись до спадщини? Well, you already know that the conduction grid does a pretty nifty trick. It absorbs extreme voltage and converts it to usable power on neon. The version for your ship can still absorb incoming electrical energy, like, say, the EM field surrounding Bannock 4, but it can't store the power. Instead, it just scatters the EM harmlessly away from the hull, insulating you from frying every circuit aboard. As a nice side effect, I'm betting the module will make your ship somewhat EM weapon resistant and boost its shield regen. Lucky you. О, це реально хороша штука.
Як модуль ComSpike допоможе дібратись до спадщини? The ComSpike traces and decrypts coded signals. As long as you have the transponder ID, you can track pretty much anything. That file you lifted from the Galbank archives contained the Legacy's transponder code, which I'll program into your nav system. All you have to do is get within the vicinity of Bannock 4, and the ComSpike will automatically point you to the target. Cute toy, huh? Так, корабель. Not a problem. Модифікувати потрібно. Shops always. Не то, мені потрібно модифікувати корабель. I need to get those defensive batteries on. Not a problem. Модифікувати. Oh, yeah. Так, відкриваємо кораблебудівельник. І нам потрібно модулі додати. Так, а де мені шукати ці модулі, то курва їх мать. Механізми шасі. До речі, такі шасі в мене вже є і так, і без того є. Так, обладнання. Це не воно. Ось воно. Провідна сітка і ComSpike. Так. Встановлюємо сюди перший прилад. І це що в мене? Це я встановив ComSpike, да. І провідну сітку тепер треба встановити. Провідну сітку, напевно, назад встановлю, ось сюди ось. Хоча ось цю штуку теж можна переставити, було б. Давайте, напевно, її хоч поставимо. Ну, ось сюди ось, напевно. Сюди не поставиться вона. Ладно, ставимо туди, куди вона ставилась. В принципі, Бог з нею. Ось сюди ось. А цю штуку, якщо сюди поставить, ну, в принципі, буде ідеально, я думаю. А в чому проблема? Це через дві оці штуки мені треба зменшити масу, да? Курва, 5 кіло важить. Так, треба щось прибирати з корабля. Треба щось з корабля прибирати. А що ми приберемо з корабля? Треба подумати, що ми можемо прибрати. Зайвого. Як варіант, прибрати оці ось антенки. Одна антенка. Друга антенка. Це мені не допомогло особо. Надо ще щось прибирати. Так, окей. Треба ще щось, курва, прибирати, а я вже нічого не хочу прибирати. Як варіант, оцю штуку прибирати. Та блін. Оцю штуку поставити ось так ось. В принципі, привіт, гайс, приєднуйся, мої вітання, ради бачити. В принципі, хай буде так, ладно, поки що. Да, корабель не самий найкращий вид має. Я його буду перероблювати, я хочу його трохи модифікувати, трохи переробити. В принципі, так буде нормально в цілому. Можна навіть антенки повернути. В цілому, до речі. Ось вони, антенки. Щось ми їм колір змінимо. Так, цей у нас буде чорним. А колір 2 буде червоним чисто. Ось таким ось. О, отлично. Гаюсь, як справи? Привіт, Сань, привіт, і тебе вітаю, радий бачити. Прибрати зброю? Зброя тут, зброя на місці, Гаюсь, ось. Зброя. Ось перша зброя, ось друга зброя. Ось третя зброя. Ось четверта ось зброя. Коротше, зброї вистачає, ось ще дві зброї. Коротше, зброї реально вистачає. Так, приймаємо модифікації. Так, тут можна виходити звідси. Так, стоп, я ж тут встановив, начебто, не поняв. В мене що, збереження? В мене що, не зберігся корабель мій? Якого хріна? Що за приколи? Як у вас справи, Гаюсь, Саня, як ви? Як життя, як проживаєте?
Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system. Все добре, Гаю, все добре. Так, зараз, коротше, подивимося, що там з тими клятими модифікаціями. Щось в мене пішло не так. Так, вони збереглись, в чому проблема? Так, я встановив ці модулі, в чому прикол? Понять не можу. Є в мене, звісно, одна догадка, зараз перевіримо цю догадку. Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system, so should be an easy install. Останній стрім, Гаюс. Я думав, це все жарти були. Так. Я думав, Гаюс, це все жарти були. А ти реально отак хочеш його підставити? Модифікувати хочу корабель. Та нічого, Саня, Гаюс просто хоче позбутися від Астара. І запропонував мені, власне кажучи, за це певну суму. Розумієш? Я, похоже, щось неправильно зробив, тому що на кораблі в мене ця технологія вже встановлена. Я абсолютно не можу зрозуміти, в чому проблема. Це, звісно, жахіття. Гаюс вирішує долю Астара, це щось цікаве. Такого в нас ще на каналі точно не було. А, я, походу, не те встановив, да? Я, курва, не те встановив. Оцю штуку знімаємо. Я то думаю, в чому проблема? Я провідну сітку не встановив, я встановив якусь іншу хрінь. От тепер я встановив те, що мені потрібно. Провідна сітка, і тепер у мене є комспайк. Отлично, тепер це має запрацювати. Все, тепер працює. Я випадково не той модуль встановив. Коротше, Санюк, корупція на каналі процвітає, як бачиш. За донат вирішуємо будь-що. Банимо будь-кого. Тут, коротше, все дуже в мене корумповано. Ні, нормальна, непогана ігра. Ну, я ж казав, Сані, я вже повторював декілька разів. Інтерв'ю якесь знайшов. Я вже казав, мені ігра подобається. Я в такому стилі ігри люблю, да. В цілому... да, трохи ігра підзависла. В цілому, 15 жовтня... Можна послухати цю розповідь якраз таки. Вона розлагала. His ruthlessness and desire for wealth has landed him squarely at the top of the wanted list for every major law enforcement agency in the galaxy. Hello. I am, of course, speaking of the self-appointed leader of the Crimson Fleet himself, Jasper Crix. Good evening, Mr. Crix. Good evening, Gale. Thank you for accepting my invitation. Yes, well, being blindfolded and then Grav jumped to what appears to be an abandoned mining facility isn't exactly what I call an invitation. Well, I'm sure you're not surprised that your request for an interview would come with some very specific conditions. Frankly, I was a bit surprised to receive any type of response at all. Would you mind telling me why you decided to do this interview? Because there comes a time in every pirate's life where they have to make an extremely important decision. Do they take a leap and become one of the most legendary pirates in history? Or do they simply sputter on, subsisting on freighters and deep space privateers? So are we to assume that you're taking the leap? That Jasper Crix is moving on to bigger and better things in his life? That's spot on, Gale. That's exactly why you're here. Interesting. Well then, would you mind sharing with us exactly what your particular leap entails? In due time.
There's no rush. Та ми інтерв'ю слухаємо, типу, зараз. In fact, I'd say Мені we цікаво have почитати, що там 12 hours розповідає before Крікс. the authorities trace this broadcast. Plenty of time to discuss whatever you like. Oh, all right then. Perhaps the best place to start this interview would be at the beginning of your career. Please, proceed. Жахіття якесь, так, Гаюс? Have the whole Так, а що по квестам? Давайте перевіримо. Так, інтерв'ю послухали, отлично. Так, доказів у нас поки немає. Око бурі називається квест. Так, відправляємось до, я так розумію, зараз. Це зараз ми відправляємось до наших союзників, до космічно-морських сил. Ось вони. Стикуємось з їхнім головним кораблем, зараз будемо звіт здавати. Я лише сподіваюся, що Bethesda буде цю ігру наповнювати якісним контентом. От для мене це головне. Якщо буде 5000 енергокредитів, Астар, платиш. А можна мені на донат 5000 кредитів, Астар? Тут, Сані, ще, дивись, 15, я казав, да, 15 жовтня виходить Lord of the Fallen. Я хотів сказати, не встиг сказати. Коротше, 15 жовтня виходить Lord of the Fallen, я його хочу пострімити. Друга частина Lord of the Fallen виходить. Я її планую стрімити. Так, з цим я на минулому стрімі говорив. Персонажем. Так, нам треба до наших керівників, до головних осіб військово-морського флоту. Good. After we're done here, arrange it briefly. I want all of their CEOs over here as soon as possible. Yes, sir. There you are. Where have you been? Великодушний. Що за терміновість? We're about to pull the trigger on the largest scale operation in UCC's dev history. All of our ships, personnel and resources have been waiting for your report. Lives are potentially hanging in the balance. So you'll have to forgive me for being so impatient when I ask where the hell you've been. Космічного, Астар, та я забуваюсь, я вже звик до морського. То перша частина виходила, а це друга виходить. Lord the Fallen, перша, в 14-му вийшла. А оце ось друга виходить. Перша частина ще, я пам'ятаю, її тоді не дуже добре, по-моєму, зустріли. Через певні проблеми в ігрі. Але другу частину вони знатно доробили, знатно покращили, має бути цікавішою. То я планую пострімити її. Я ризикував своїм життям, щоб знищити флот. Don't mistake what you're doing as some sort of heroic gesture. We're all risking our lives here. I've received the reports about your little foray into Genodyne. Last piece of the puzzle before you go after Crix's legacy. Which means it's time to put all the cards on the table and prepare to attack the key. Вони там у паніці. Good. The more confusion and panic we cause, the more damage we can potentially inflict. Before you jump to Bannock 4, I need to make one thing abundantly clear. The credits from that Gal Bank transport cannot reach the fleet. You have to bring them here at all costs. If Delgado gains access to those resources, we might be touching off a battle we can't possibly win. We've been monitoring the Crimson Fleet's comm chatter in the Crick system. They're gathering allies by making promises based on your success. As much as I hate to admit it, UCC's death won't stand a chance. The fleet will become stronger and more unified than ever. You cannot help but admire their commitment to their mission.
The only admiration I hold for the Crimson Fleet is the fact that they aren't going to be a problem for much longer. Так, продовження. Я так розумію, про те, щоб втекти з грошима і залишити їх собі, і мови не може бути, так? I'm pretty sure you're joking, but just in case you're fishing for what I'd say, I can tell you this. That money doesn't belong to you, or the Crimson Fleet, or even UCC staff. It was for war reparations and belongs to the people. Allowing Delgado to get Crix's legacy or keeping it for yourself would have extremely serious repercussions. Я поверну спадок Крікса до варти. I've always known that when it came down to it, you'd do the right thing. All right, I guess this is it. Do whatever prep you need to do aboard the Vigilance, and then head out to Bannock 4. When you return here with Crix's legacy, we'll begin the attack. Good luck. Ну вони астар ризикують, це то ж саме, блін. Не знаю, з чим порівнять. З реальності хотів з чимось порівняти. З ООН, наприклад, хотів порівняти. Яка основна директива SystemDev? Our directive is simple. We are tasked with the eradication of space piracy in the settled systems. As the chief source of pirate activity, the Crimson Fleet is our primary target. Як вам вдалося переконати об'єднані колонії санкціонувати атаку? The evidence you've been bringing to Lieutenant Toft has been instrumental in convincing the brass at Mast to greenlight the attack. They've sent us support ships, extra troops, weapons, all on account of your role in the operation. To put it simply, if it wasn't for you, this operation would be at a standstill. Що станеться зі спадщиною Крікса після того, як я принесу її в SystemDev? During the end of the Narion War, the money was destined to bolster the Freestar Collective's coffers. Even though we were rivals at the time, and I suppose we still are to some extent, the credits still rightfully belong to their people. After the money is turned over to Mast, I'm certain arrangements will be made to return the money to the proper authorities in Aquila City. О, курва, гроші підуть противникам нашим, це неправильно. Stay focused and be careful out there. Хочу вислухати лейтенанта. Ви знайомі з системою захисту ключа? Anything you can tell us would be helpful. Жасмін Дюран намагається підключити захисні батареї ключа до мережі. Damn it. I was afraid of that. I'll warn our ships to use looser formations. Hopefully Durand isn't as clever as she thinks she is, or you can help us take the batteries down when the attack begins. Was that all? Вони збираються зібрати як можна більше капітанів, щоб збільшити свій флот. Yeah, I heard they even sent word to some of the contacts you met. They're writing an awful lot of checks they can't cover without Crix's legacy, but we'll be ready for them. Anything else? Поки що все. Okay, well, if anything else springs to mind before you leave, please let me know. По-моєму, Сань, вони сказали, що вона має вийти до 2026 чи 28, до 26-го року вони сказали, вона має вийти. Я пам'ятаю, що... Ну, це не дивно, да, це не дивна інформація, це цілком очікувано, бо така ігра не може швидко розробитися. Таку ігру нереально зробити за рік, чи за 2, чи навіть за 3. Стосовно сувоїв, був витік документів Microsoft, і там були звіти від Bethesda. І Bethesda написала в звіті, що вони випустять сувої 6 в 2026 році. Вірите цьому чи ні, я не знаю, є сенс чи ні. Ну я думаю, що вони вийдуть не раніше 28-го року. Це особисто моя думка, що в 26-му році не варто очікувати. Моя думка, що варто очікувати щось сувої десь в 28-му. Ну це, звісно, ще дожити треба, да. Згоден. Ну як не крути, таку ігру швидко не зробить. По ідеї, гра буде дуже масштабною. Ну подивимось, що Bethesda зробить. В принципі, ви ж розумієте, якщо щось ці сувої вийдуть поганими, то це похоронить цю ігру, цю, власне кажучи, серію, в принципі. Їм потрібно зробити сувої 6-ми прям не те, що прям ідеально, це має бути діамантом. Це просто має бути діамантом в ігровій індустрії. Без багів взагалі вона має вийти, я вважаю. Тут від 6-х сувоїв залежить доля, власне кажучи, Bethesda, я вважаю.
Якщо вони щось ці сувої провалять, все, нових ігор від них можна довго не очікувати, на мою думку. На 25-й понімаю, Сань, я б теж хотів би, але на 25-й рік це, блін, нереально таку ігру випустити. Тут прям нереально. А Стар, я повернусь тільки, щоб отримати її. Я пройду цей івент. Якщо можна буде повернути, я поверну собі її за допомогою івента. Я буду готовий на це. Це, в принципі, те ж саме, що буде з компанією GC Game World, якщо вони зараз провалять Stalker 2. В принципі, можна привести приклад теж. Ну, я очікую не раніше 28-го, насправді. Я не сподіваюся, що вона вийде в 26-му, бо це через 3 роки. Це такий термін, за такий термін таку ігру не зробить. Ну дивися, Стар, зараз Fallout 76 ідеальна ігра, вони її доопрацювали. Випустили кучу багів, фіксів. Випустили кучу патчів, фіксів. То, в принципі, зараз ігра доволі непогана. Плюс ось вони ще оголосили, що розробляють для неї якесь крупне DLC. Так що, в принципі, ігра живе, в принципі. Ви зможете розшифрувати спадок Рікса, коли я поверну її вартовим? Even as long ago as the Narian War, Galbank used an extremely potent level of encryption on their currency. Unfortunately, the unlock ciphers are lost to time. However, if you can bring us one of Galbank's old transfer modules, I know it would help. Don't worry, I'm sure some of the techs at MAST will be able to work with whatever you bring to reverse the encryption. Ні, в принципі, якщо вони розробляли їх паралельно зі Старфілдом, да, тоді 25-26 рік це цілком можливо. Тут же ж, да, питання в тому, в якому зараз стані знаходяться сувої. Якщо вони їх розробляли, то в принципі, власне кажучи, можна очікувати на 26 рік. Якщо вони їх не розробляли і ось тільки-тільки почнуть розробляти, то не варто очікувати на 26 рік. Nah, I wouldn't read too much into it. The fleet hit whatever targets in front of them. Doesn't matter the profile. Just Астар негідник. Астар нема можливості такої на даний момент. Ні, Астар, я в принципі можу, тільки це залежить, ти ж розумієш, цей ПК буде за 1000 гривень. Any adventure you can fly away from. Is that how the saying goes? Ну я дуже сильно чекаю на 6 сувої, прям дуже сильно, максимально сильно. Так, народ, ну що, останні квести військово-космічних сил Об'єднаних Колоній. Ух ти, курва, мать його. Йдіть, мене зараз уб'є. Так, завантажуємо ігру. Не зберігаємо, завантажуємо ігру. Курва мать твою. Завантажуємо ігру. Ось так ось. Оце я зараз провтикав. Політав. Насолоджувався краєвидами. В косинку? А Стар, дай Бог, щоб він хоч включився, блін. А ти тут про косинку говориш. Забавна тут атмосфера, звісно. Так, чекайте. Блін! Корабель, візьми себе в руки. Так, летимо далі. Нікуди не врізаємось, бо це нас поховає. Нам ось туди треба летіти.
Це ми зараз знаходимося в атмосфері газового гіганта. Якщо що. І я там бачу той корабель, він дійсно там є. Але тільки я не думаю, що ми долетимо до нього. А може й долетимо, не знаю. Ну, валить мій корабель дуже швидко. Коротше, мені хана. Зараза. Надо мені корабель свій підналаштувати трохи. Так, де тут у нас автозбереження нам сюди? Треба сісти і включити всі модулі, щоб в мене щити повністю заряджені були. Якщо щити будуть розряджені, я не встигну дойти туди. І я ще дуже сильно чекаю 5-й Mass Effect і Dragon Age 4. Оце от, ну, само собою Stalker, це без заперечень і без питань. Але от Mass Effect 5 і Dragon Age 4 я чекаю не менше, ніж 6 сувої. Ну і само собою Stalker 2. Напевно, Stalker 2 чекаю навіть більше, ніж 6 сувої, чесно кажучи. Варто зізнатися. Так, Гаюс, їх дофіга виходить, я ж кажу, я їх не встигаєш пройти. Помимо того, що ти їх не встигаєш пройти, так вони ще по кишені б'ють дуже сильно, тому що нові ігри на релізі, щоб прям сразу в них грати, вони коштують дорого. Тож, коли вони вийдуть, тоді вони будуть дешевше коштувати. Бо, власне кажучи, скидки там туди-сюди, всякі штуки, оці ось приколюхи. Все, тепер телепортуємось. Зарядили корабель, тепер телепортуємось. Розподілили ресурси і телепортуємось до Бенука. 4-го. Так, головне не врізатися ні в які хріні. Так, летимо до того корабля. І да, як я сказав, головне не врізатися в ніякі хріні. Це ми зараз знаходимося в атмосфері, власне кажучи, газового гіганта. Оп, клонився чисто. Це я астероїди оці от метеорити розбиваю, щоб вони мені не шкодили. Врізатися в них така собі ідея. Да, щит поглинає ці штуки, це хорошо. Да я думаю, Сань, нормальний Mass Effect вийде, думаю, вони не зроблять його поганим. Ну, в цілому подивимось, буде видно. У них немає права зробити його поганим, розумієш? Так, ось цей корабель, спадщина. Нам треба застикуватися з ним. Так, виходимо з корабля. Це, по ідеї, останній квест в цій фракції. По ідеї, так, з військово-космічними силами ми з вами після цього квеста попрощаємося. І, виходить, пройдемо цю фракцію. Так, використовуємо комп'ютер. Статус. Ага. Ні, зроблять. Що так багато роботів? Тут люди були хоч якісь? Я сумніваюся, що тут хтось живий буде, бо тут уже все мертве давно. Він тут десятки років він тут провалявся.
Так, треба обережно з відмичками, бо в мене їх не так і багато насправді. А як мені, куди мені його? Це виходить. А реально, а куди? Ага, ось сюди ось можна оцю вкинути штуку. І цю штуку вкидаємо ось сюди ось. Це ось так іде. Так, це я заради клея робив, щоб ви понімали. Туди не пробратися, так? Так, не пробратися. Значить, треба шукати входу в обхід. Crew recording initiated. Alright, the system should be all set up. Just shout out when you want the computer to record. Should work for everyone. Okay, fine. Now, give me the bad news. The bad news is that our engines and grav drive are destroyed, and we're drifting toward Bannock 4. Wait, doesn't that put us smack into Bannock's EM field? We hit that, every circuit on this ship will overload! Easy, Simmons. What's easy about it? Huh? She's right. We end up in that electromagnetic radiation, and we're dead. Hey, there's no need to talk like that. It's Simmons' first time out. Can't you see she's scared? Yeah, Bakara, pipe down. You aren't helping. Everyone stop. Right now. We all need to take a breath. We're in bad shape, but I need everyone alert and level-headed so we can figure a way out of this mess. Osterholt, you're my engineer. Give me options. We don't have any options. Kellner and I need to work on a shielding solution. Fixing the propulsion isn't even on the table. Fine. You two get on it. Simmons and Bakara, I want you to walk the ship and give me a full damage report. Mayfield, see if you can help Aguilar with that arm injury. Let's move out, people. Crew recording terminated. Це їхній запис був. Принаймні на даний момент це перший їхній запис. Можливо, навіть і останній. До речі, мають бути ремейки Готіки. Якраз Гаюс у мене на стрімах подивився Готіку. Я, в принципі, міг би і оригінал пострімити, але я вже хочу дочекатись ремейків, буду ремейки стрімити. Я і грав в оригінальну Готіку, в цілому доволі непогана ігра. Чекаю ремейки. Тоже перепройду з задоволенням великим ремейки цієї гри. Просрочену їжу будемо збирати, правда ж, да? Да, зберемо просрочку. О, просрочка пішла. Просрочена їжа, просрочені ліки — це все, що нам потрібно для організму. Для здорового і міцного організму. Не забувайте про ці слова мої. І... Так, і ще одна у нас. Хтось помер, походу, судячи з цього запису. Crew recording initiated. I wouldn't go near Osterholt. He's drunk and he's got a pistol. Oh my god, are you alright? Tell me exactly what happened. I was bringing Osterholt his food. When I got near the cred tank vault entrance, I found him sitting on the floor. Bottle in one hand, gun in the other. He say anything directly to you? Anything threatening? No, he just stared at me and kept drinking from the bottle. The gun wasn't even pointed my way. What's happening to him, Captain? What's happening to all of us? First Bakara kills himself and now this? You have to help us. God damn it! I'm trying. I thought Bakara would be okay. How the hell did I know he'd never come out of that room alive? Everyone's looking to me for answers. Well, guess what? I don't have them. This whole thing's falling apart, and it's my fault. Captain, come back. Please. I'm sorry. You didn't do anything wrong, Simmons. I'll go talk to her. Crew recording terminated. Гонка ігор, Гаюс. Тут, Гаюс, скоріш за все, гонка в технологіях, які в ігри додають. От взять, наприклад, ці всі технології і зробити нормальну, хорошу гру, і буде легенда, виходить. В Росію, да, можна відправити, хай дохнуть там. Я в GTA 4 не грав, Сань. Да мені GTA надовго не хватить, там в основному однотипно. Ну там сюжет є таке от всяке.
Це заради сюжету тільки щоб проходити її та і все. Ну на більше мені і не вистачить. Максимально однотипна гра. Таке. Да, в дитинстві прикольно було поіграти в GTA. Мені в дитинстві пофігу було на сюжет, я в принципі грав чисто заради того, щоб прийти, побігати в ігрі, постріляти. Таке от, типу, тоді мені GTA подобалась, але коли підріс, GTA мені вже почала не подобатись, тому що, ну знову ж таки, багато однотипного. Я краще Dragon Age перепройду, чим Mass Effect, чим GTA зіграю. Crew recording initiated. Hello? Hello? Engineer's message said they set up some kind of a recording system. Well, the red light is on, so I guess it's working. It's been a few days since I docked with the Legacy. For the time being, I'm stuck here. Every system on my ship, including the prototype shielding, is completely burned out. It's unlikely it'll ever fly again. Whatever's protecting the Legacy seems to be holding for now. Which is pretty amazing considering she's been here for almost 40 years. Long story short, I've made it to the prize, but now I'm stranded and trying to figure a way off this hulk. I gotta tell you though, it's not looking good. Not at all. Так, Крікс сюди все-таки достався, ото курва. Looks like they're starved to death. It's obvious they couldn't find their way out. Next thing I need to do is start scouring the ship and look for something they might have missed. Guess that's all for now. Signing off. Crew recording terminated. От я теж ці старі ігри грав по GTA, вони мені в дитинстві подобалися. Чисто, щоб, да, поганяти на машині, там, постріляти, таке от. Я в GTA, коли грав, я в дитинстві годинами грав в GTA. Я навіть сюжет не проходив, я не знаю, який в GTA сюжет, я в його не проходив. У мене наіграно в GTA, я не знаю, ну в мене дофіга годин наіграно. Ну в старій версії, от нові версії... Чесно кажучи, нічого про них сказати не можу, бо я в них навіть не грав. Я грав в основному в старій версії. Коротше, Крікс був тут. Судячи з усього, скоріш за все, він мертвий. Скоріш за все, Крікс мертвий. Прощання. Можемо послухати ці записи. Day 20 since supplies dried up. And here I am, staring at an empty poker table. Our last game. After Simmons passed, we kept trying to get together at least once a day for a game. To keep our minds off of things. Kellner and Leong were the next ones to step away. They wanted to be together at the end. Then it was just Mayfield. We played for hours. Now I'm alone. I just wanted to leave this recording for anyone that finds the legacy trapped above Bannock 4. That's all. For now. Не знаю, Стар, де ти на моєму обличчі посмішку побачив, її взагалі немає, я плачу сидю. I miss you, Trembly. And I'll be joining you soon. GB Legacy. Signing off. Crew recording terminated. Ні-ні, Астар, на моєму обличчі немає посмішки, тобі здалось. А Крікс, курва, все-таки добрався сюди. Грав в покер. Crew recording initiated. Full house. Damn it, Mayfield. You must be cheating. There's no way anyone can be that lucky. Oh yeah, I'm so lucky. Tell you what, I'll trade all that luck for a sandwich. Deal? Yeah, sure. It's been, what was it, 3? Oh, 2 weeks since the food supplies ran out. If we had sandwiches to trade, we'd be eating them ourselves.
get some rest. You sound awful. Yeah, I'm just gonna take a nap. Or something. I can't even read the cards anyway. Sorry, everyone. Can't keep my eyes open. It's okay. Go on. I'll come check on you in a while. So, another round? Aguila? Kelna? Captain? You three go ahead. I'm just going to lean on Kellner here and watch. Oh, and let's cut the captain nonsense. Call me Young. Alright. Young's out. I'm dealing the rest of you in. Crew recording terminated. Мені Астер подобалось, знаєш, що в GTA? Мені подобалось заходити, використовувати чіт, який змушує всіх персонажів битися. Там, коротше, був чіт, ти його вводиш і тупо всі персонажі між собою б'ються і на тебе теж нападають, коли бачать. Оце було моїм самим улюбленим заняттям. Прийшов, ввів чіт і тупо всі між собою місяця. Оце ти вообще, ти що, шикарно було. Я прям обожнював це в GTA робити. Чисто всі ходять з базуками, з калашами, одне одного розстрілюють. На тебе агряться, коли бачать. А ще мені чіт подобався. Був чіт, коротше, на літаючу машину. Ти вводиш цей чіт і машина починає літати. Як, коротше, в Гаррі Поттері. Пам'ятаєте в Гаррі Поттері літаючу машину? От. Така сама тема, типу, вводиш чіт і машина взлітає, як літак якийсь. Crew recording initiated. Alright, so how long has Bakara been locked in there? I'm not sure. A week? Maybe more. All I know is that he took some food packs in his duffel into the head and locked himself inside. Everyone's been steering clear of him since he scared Simmons, so we didn't even realize he did this till today. Bakara, can you hear me? You need to open this door and let us in! The hell with it. I'm going to use the override. I've already tried that. He's rewired the door or something. Maybe change a code. Not sure what he's done. Kellner, can we cut through the bulkhead? Or the door? I'm open to any suggestions. To be honest, I wouldn't go cutting anything in this ship right now. The structure is extremely unstable. Damn it. Well, we can't just leave him in there. Begging your pardon, but we can. It's pretty clear that Picard checked out after our initial assessment, and he's been killing morale across the ship. Let him soak in there for a while. When he gets hungry, he'll come out. I suppose you're right. Crew recording terminated. Марков Хаос? Ну я подивлюсь про цей Вархаммер, тільки ти мені в Телеграмі напиши про нього, щоб я не забув. Я ще скріншот зроблю. Головне не забудь про це діло. Це ж таке. Та ні, в Скарімі не цікаво, ні. В Скарімі з читами таке собі. От в GTA на машині літати, ото було топово. Стар, не знаю, де ти там посмішку на моєму обличчі не бачиш, побачив, але мені бачиш дуже грустно зараз. Мені сумно. О, бля! Нагору. Ото я щойно злякався, курва його мать. Так. Це нас хоронець, походу. Стривайте, а де Крікс дівся? Він же ж мав бути тут. А де він реально? Чого-то я не поняв зовсім. Ми мали тут знайти тіло Крікса. Джастіна Крікса. Це не Крікс. Модуль переказів. А де Крікс? Що-то я не розумію. Він що, втік звідси живим? Не забравши з собою кредити ці? А де він, курва, дівся, а? Щось тут не то. Реально щось тут не то. Так, оцю гвинтівку візьму. Де, курва, Крікс? Це головне моє запитання. Де він? Він має бути на цьому кораблі. Його труп має бути на цьому кораблі. Якщо його трупа на цьому кораблі не буде, значить Джастін Крікс не помер. А куди він, курва, діться то міг?
Якщо тільки не помер. Питань більше, ніж відповідей. Ага, тут я вже бував, да, тільки з іншої сторони. Ні, отак робити точно не можна. Робимо ось так. І ось так. А, да, Міраж вийшов сьогодні, так. Так, Міраж. Ух ти, скафандр прикольний, ляйки, а? Забираємо. Я тут був. Так, тут я був. А отут нижче я не був. Да, тут нижче я не був. Статус. Так, а тут у нас що? Цікаво. Це, походу, корабель Крікса тут пришвартований. Тільки я на нього попасти не можу. Піднімаємось нагору. А що за танк, Астар? Що за танк? А і він тяжкий буде? Кажуть, Сань, що Міраж максимально схожий на Вальгалу. По механіках, по всьому, типу. Ну, сюжет інший, типу, але кажуть, що дуже сильно на Вальгалу схожий механіками. Щось тут не так. Де Джастін Крікс? Так, нам нагору з вами сюди треба зайти спочатку. Ви чуєте звуки? Там робот. I have seen tanks like this traded by smugglers, but never one that is functional. This must be decades old. Десь. Ага. Генератор. Активувати. 4000 кредитів списав, нормально так. Якби туди попасти. Якби туди, курва, попасти. Це не допомогло, ні, не допомогло, на жаль. 4000 гривень заробив щойно. Купа багів? Ха, не знаю. Хе. Ну я не дивився по ньому нічого, чесно кажучи. You have made a great mistake. Моя нова іграшка. Дуже мощна, як бачите, іграшка. А ще в мене є отака штука, зараз покажу. От така штука в мене є. Мені, до речі, з неї треба знищити дофіга ворогів. Мені, коротше, з тяжкої зброї треба знищити 100 ворогів, тому працюємо. О, шолом. Прикольний шолом. Так, зараз кинемо непотріб всякий. Різне. Що в мене тут є з непотреба? Викидуємо всякий непотріб. Цікаво, в Андреї багато непотреба чи ні?
Скафандр, шоломи. Так. Ну, я, напевно, його викинув все-таки, цей шолом. Хоч він мені і сподобався візуально. О, це теж викидуємо, абсолютно безкорисна річ. Так, перезарядочка. Десь тут ще має бути якась хрінь, яка на мене агриться. Понять тільки не можу, де вона. Тут ще й все працює дивно. Дуже дивно. Вентилятор, це чому крутиться? А що мені тут потрібно залутати, то я понять не можу. Так, відмичку це зрозуміло, що потрібно залутати потрібно. А далі куди? Ага, оцю штуку зараз вскриємо. Так, стривайте, тут треба розібратися як... Ага, це сюди, наприклад. Туди не стане. А от сюди ось якраз таки стане. Так, тут треба подумати, куди правильно їх розмістити, ці штуки. В принципі, ось так. І ось так. Ідеально буде. Нормально так жахнуло. Мені подобається. Обожнюю гранатомет. Опять біг з обтяженням. Андрея. Ладно, вона впоралась. А як так получилось, як я сам себе підірвав то? Алло? Щось пішло не по плану явно. Це мене віддачі змило, чи що? Я понять не можу зараз. Так, ладно, лутатися більше не буду, коротше, фіг з ним. Ну майже. Мінус 2. Перезарядочка. Термінова. Робот біжить. Він мені майже втащив. А, він збиває мої ракети, виходить, так? Фіга собі. Залізномордий. Очманілий. О, це зараз зламаємо. Там іще готують ремейки Лари Крофт. От що я забув повідомити вам. Кому цікава ця ігра, до речі. Лару Крофт готують ремейки. Якщо ось так ось. І потім просто-напросто ось так ось. Все має спрацювати. Хто не чув, будете в курсі тепер якраз таки. А оце, гаюсь, якраз таки, я так розумію, після Міража мають вийти про Китай чи про Японію. Щось. Якраз така інфа була, гаюсь. Я теж це чув, до речі, теж чув. Теж чув таку інформацію. Ремайстер, да, Сань, да. Да я путаю ремейки, часто і ремайстри чомусь. Путаю їх. О, мені туди треба в цю шухлядку попасти, там багато лута. Так, приблизно прикидуємо, що куди вставляти. Щось тут ситуація мені не подобається з цими вставляннями. Ну тут тільки ось так ось. На цей рівень щось було, ось це ось було якраз таки.
А ну-ка, чекайте. Треба подумати, куди краще вставити цю штуку. А варіантів то особо небагато. Вставляємо, коротше, сюди. Так, далі дивимось, як там нам піти. Ага. Походу я не так походив. Коротше, цей взлом, на жаль, я провалив. До речі, да, про фільм Гайс. Перша частина топова, вторий фільм лайно повне. Я теж дивився кіно. От перша частина реально шикарна, а от друга частина, ну прям хрінь-хрінью. Я дуже засмутився, коли другу частину побачив, хоча перша частина була шикарною, я вважаю. Та, вони шикарні, ти правий, Сань. Я теж планую на каналі проходити, обов'язково буду проходити ці ігри. І якщо вийде ремейк перших частин, точніше ремайстер, це буде взагалі прекрасно. Якраз таки ремайстер тоді і пройду вже. Це буде шикарно. Мені ще подобається 2014 року дуже сильно ігра. Там прям вона, ну, як на мене, шикарна. Можливо, не прям ідеально, але вона прекрасна. Сюжетно, і не тільки навіть сюжетно. Такий собі сховок, насправді, я очікував більшого від нього. Ага, нам сюди треба. Так. Ага, розумію. Тут також все доволі просто виходить. А якщо потім ось так ось зробити. Так не вийде, а ось так. А ось так вийде. Отлично. Та в мене їх Гайс не з півсотні, в мене там більше 60. Якщо без жартів. Гайс, якщо без жартів, там в мене список десь на 60 ігор. Бля! Залізномордий не вбивай, жить хочу. Що, потерявся, да? Теряю ще зараз назавжди. Пар. Winner takes all this disgrace, is it not? Так, вскриємо цю штуку теж. Та, вона реально крута. До речі, та ігра, про яку я говорив, частина Лари Крофт, вона в тебе має піти на ПК. 100%, бо в мене на старому ПК йшла навіть на середніх налаштуваннях, між тим. На старому ПК в мене та ігра тоді йшла на середніх налаштуваннях. То в тебе вона має піти без проблем, навіть на моментами навіть на високих, я впевнений. У мене, Гайос, ти правий, плани пройти багато ігор. Там під 60 ігор у списку мінімум є. Ой, Сань, дуже довго буду їх проходити. Я знаю, що цей список на багато годин, але потихеньку. Якщо буду канал вести, якщо не буду переставати вести канал, то я думаю пройду всі ці ігри. Я і так уже немало ігор пройшов між тим. Так, нам сюди. Тут ще... А, це просто планшет. Герметик візьму, він мені знадобиться. Мене більш цікаво, що з Кріксом сталося. Якщо його труп до сих пор не знайшов, значить він або свалив звідси, або кудись ще дівся. До старості, ну...
Блін, це сумно насправді, чесно кажучи, трохи гаюсь. Якщо до старості. А, я думав, він тікає, він помер, виявляється. Так, що у нас тут цікавого буде? Ще одні двері. Я її допройду обов'язково, Сань. Я її допройду обов'язково. Та часу для неї немає, бачиш? Часу для неї взагалі немає. Взагалі часу немає. Я ж там уже 15 стрімів зробив, то я її планую обов'язково допройти. У мене ж вона... Я ж її купив, Саньок. Багато місяців тому назад купив по акції всі ігри від... ну як всі? Не всі ігри, а майже всі. Там, коротше, в список входили... Коротше, Сань, за 500 гривень купив собі всі частини Dragon Age і всі частини Mass Effect. І... в цей список також входить Андромеда. Андромеда, всі частини Mass Effect і Dragon Age. Ось така от тема. Це було ще... Це було ще навесні, Саньок. Це ще навесні було. Ну, Mass Effect це та ігра, яка того коштує. Дуже великий шанс сігають, страховуючи, з якими ми сусідами живемо, то да. Шанс насправді не дожити до старості величезний. Враховуючи, які в нас сусіди. І я туди не буду входити, там якась атмосфера дуже погана в тій кімнаті. Да, Андромеда в цілому нормальна ігра, Стар. Який провал. А ну-ка я хочу все ж таки. Чи не хочу я туди попадати? Там є щось цікаве? Да там нічого цінного немає, я туди не буду йти. Сенсу немає просто. Треба знищити культ Шепарда. Ці кляті культисти і сектанти псують ігру. А як мені? Якщо це ось... Ага, в принципі, да. Я ще планую, гаюсь, проходить багато ігор по Володарю Перснів. Там прям є стратегії, які я прям реально планую пройти. І там реально є дуже офігенні старі стратегії по Володарю Перснів, я вам їх покажу. Там навіть є стратегії, які були по Хобіту зроблені. По сюжету Хобіта. Так, розносимо цю хрінь. Ото курва. Надо знищити цього клятого робота зараз. Так, ще одного зашкірило, давай другий сюди. Другого зашкірило, отлично. Де та клята турелька? Ось вона. Так, все, розібрався з усіма проблемами, які тут були. А ні, ще не з усіма. Ще тут багато роботів входить.
Take what you must. Leave the rest for the scavengers. Я так чисто патрони ходю збираю. Скафандр дослідника відкалібрований. Хай лежить тут. Так, а з роботів я забираю патрони. Голум? Ні, ну без жартів, якщо гаюсь, я голума теж пройду, но я не про голум зараз. Ні, не голум. Не голум. Ну дуже багато ігор є по Володарю Перснів, які я планую проходити. І голум, до речі, також я планую пройти, хоч він і провалом вважається, але мені цікаво хоча б один стрім пограти в нього. Мені цікаво подивитися, що воно з себе уявляє, той голум. До речі, можна було, власне кажучи... Ані не можна було. Ані можна було перекалібрувати роботів і башти. Ну, ладно. Я вже їх перекалібрував і так. А деяких можна перекалібрувати все-таки. Якісь дивні звуки? Зараз я почув. Дуже дивні. А Стар, там в мене перемовник новий. Прокачаний. Як ти думаєш, це хороший перемовник буде? Він мені поможе в перемовинах? Книжка. Так, перемовник. Оце мені перемовник дійсно попався. Я такий собі хочу перемовник. Я хочу ще відмичку цю забрати, але мені мішає дещо. О, нормально забрав. Так, треба мені Андрея. Тебе там є місце в інвентарі? Отлично, знайдеш купа місця в інвентарі. Так, віддаємо це все Андреї. Так, перемовник. Оцей перемовник віддаємо їй, а собі залишаємо, власне кажучи, той, що щойно знайшли. Він то покраще буде. Ось він, наш новий перемовник. I look forward to our next discussion. Ну, ти старий негідник, я тобі так скажу. Так, перемовника на 4 вставляємо. У мене тепер крутий перемовник є. Ще й 10-зарядний, це взагалі сказка якась, а не перемовник. Блін, ще треба тут розблоковувати, я задовбався вже розблоковувати. Скільки можна, схаменіться. Тут, Сань, погоджуюсь, та Андромеду захейтили за друге. О, бляха. Щойно перемовник протестував. Разок на собі, разок на турельки. В принципі, турелька одобрила. Перемовник мій. Тільки нащо мені було сюди заходити, я і так досі не розумію. Ну ладно, неважливо. І картинку Шепарда поставити, і це була б геніальна бігра, Стар, на твою думку. Геніальний ход. Ти це, блін, напиши этим. Хто там відповідає за розробку Mass Effect? Напиши їм, Стар, пропозицію. Так, мені треба ця штука зараз. Відчинити двері.
Ого, нічого собі, йолки-палки, це все бабки, щоб ви понімали, це все гроші. Охреніть, оце все купа кредитів. Здуріть не встать. А Крікс то де? Він, походу, на горі. Ага, тут я теж був, це я вже зрозумів, куди я попав. Так, відмичку заберемо. Так, пора в руки брати перемовник, похоже, що. Перемовник пішов в хід. О, ти курва клятий, такса. Отлично. Хілимся живем. Profit is never necessarily the aim, but if there's something worth thinking. Так, все взагалі зашкірило. А в житті мається на увазі, гаюсь? Чи в ігрі? В житті не знаю, хто це такий, чесно, без жартів. Ніколи не чув про цю особу. В реальному житті я про нього взагалі нічого не знаю. Не чув про цього персонажа. Я туди хочу попасти. Як мені туди попасти? Скривай. Ага, ось. Десь має бути прохід. Комп'ютер десь має бути, який розблоковує прохід. А є така людина? А чим він прославився? Якщо не секрет. Ну це доволі цікаво, дійсно. Це, Сань, реально доволі цікава тема, якщо так брати. Для фанатів цієї історії тим паче буде цікаво. Так, турельки я всі зачистив, в принципі, отлично. Ха, забавно, гаюсь. А тут дивись, яка історія. В цій історії він був злочинцем, його ув'язнили, і він потім у в'язниці повстання теж затіяв. І сформував Багряний флот якраз таки. Багряний флот — це його заслуга. А спадком Крікса називають в цій грі корабель, оцей, на якому ми зараз. Це Крікс дізнався про цей корабель належав банку. Оце все, оце ось хранилище з кредитами. Тут дофіга грошей. І якщо пірати зараз ці гроші отримають, то вони отримають велике джерело доходу і побудують сильну армію, за допомогою якої зможуть навести багато шороха. І як уже сказав один із, власне кажучи, командирів військово-морського флоту, що якщо пірати здобудуть собі ці гроші, то їх буде нереально зупинити. Коротше, гаюсь, якась така історія, виходить. Доволі цікаво вони адаптували про цього персонажа в ігру. How
quickly can you get that done? Відсилочка, виходить. Я просто не знав про нього, Гаюс. Реально не знав. Получається, Бетхезда реально відсилку таку зробили, типу. Стривайте. А що я можу перезарядити? А скільки там набоїв? А як я так розширив? 340 виявляється, ніфіга собі. Космонавт з калашом — це прям щось легендарне. Бля, а чого ти не перезарядився, а, лол? Калаш такий собі, урон, в мене не прокачаний цей тип зброї, тому і урон маленький. Ну от дробаши — це вже зовсім інша справа, бо вони в мене прокачані. Було б цікаво почитати про самого Шепарда, про те, як він, власне кажучи, починав свою історію, своє становлення, так сказати, про його перші місії. Це ж теж доволі цікаво, я думаю, було б. Бо, до речі, Сань, що в звичайному Mass Effect, що в Андромеді згадувався Шепард не від обличчя Шепарда, а від в такому розповідному форматі. Можливо, ти бачив ці моменти також. Якраз таки в Андромеді згадувалося в спогадах батька Райдера. Він з Андерсоном розмовляв, і Андерсон розповідав про Шепарда. І доволі було цікаво слухати ці розповіді, читати. Було б цікаво б теж подивитися б якусь історію про Шепарда, от в такому плані. Ну, я думаю, ти зрозумів, про що я. Як не крути, але все-таки багато років він був головним героєм цієї історії. І важливою персоною, дійсно. Так, я якусь хрінь зробив, виходимо звідси. Скриваємо заново. Спартака, я знаю про цей серіал, Гаюс, та знаю про цей серіал. Є в мене одна ідея, як ми це зараз перевернемо цей взлом. Походу моя... А, ні, все чітко, зараз працює моя ідея. Все шикарно йде. Так, я Спартака дивився серіал, тільки я дивився частинками. Я повністю, на жаль, Спартака не дивився. Я планую подивитися його в майбутньому, звісно. Але поки на цього немає часу, на жаль. Мені цікаво, де Крікс, курва, має його мать. Це дробовик. Ладно, візьмемо це. Це що таке? Найс. Шолом тільки заберу. Я знайду Крікса сьогодні чи ні, хоча б труп. Да, це він. От ми Крікса і знайшли. Уви, історія його закінчилась сумно, він теж помер. До речі, Спартак і досі доволі непоганий серіал, і іноді бачу його відрізків, то, в принципі, прикольна тема, та. Ну, повністю я, на жаль, не дивився, так, частково дивився. Legacy, come in. This is Issa Melant. Are you there, Legacy? Holy shit. Issa? Is that you? Issa, I'm here. Yes, I can read you. Jasper Creeks. You're still alive? You always were one tough son of a bitch. Yeah, I'm alive. No thanks to you. A month? Really? You left me to sit here and panic for a month. We said you'd wait a week, tops. Wait a moment. I think broadcasting from outside the EM field is interfering with my comms. Did I just hear Jasper Creeks the Great admit that he was panicking about something? Yeah,
cut the crap and you get my ass out of here. Come on, there has to be millions of credits here. We're rich. You know what? I think I'm going to pass. Right before you left, remember how you temporarily placed me in charge of the fleet? Well, right then... Бля, його просто свої же киданули, офігіть. All I had to do was make some alterations to your shielding plans. Mainly the footnotes where the lead technician mentions it needs more work. I even paid a tech to ensure a few of your ship's power connections were dodgy, just in case. Yet, look at you now. Frankly, I'm surprised those shields held long enough for you to make it through the storm. What the hell? You can't do this to me. I'm in charge of the fleet. How dare you? Blah, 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 blah. Yeah, see, I thought I was clear. I'm in charge. Піпець, його свої же киданули, боже, який лох, офігеть. I'll spin some story about you running off into the sunset with loot in hand. Oh, very romantic. The fleet will eat it up. You don't care about the credits? Isn't that what this is all about? Fleet is family, remember? If we can't depend on each other, then what the fuck is the point? You idiot. Don't you get it? Boarding the Legacy is a one-way journey. The technology simply doesn't exist to pull off your stupid eyes. And don't quote me the fleet's motto. I listened to that bullshit for years while you made deals and cut me out of them. You call that family? You know what? I'm glad you're alive. It's given me a chance to say goodbye. So, goodbye? There. All done. Issa? Issa? Are you still there? Answer me. Crew recording terminated. Офігіть просто. Так, народ, я зараз не в чаті, зараз повернусь до вас. Так, комп'ютер. Ух ти! Гвинтівка Крікса. Вау! Фіга вона коштує, мать її за ногу. Це лазерка чи ні? Я хочу її протестувати. Легендарну зброю знайшов. Бля, прикольно. О, це реально топова гвинтівка. Їдіть її колотіть, це реально топова штука буде. Та це просто, мать його, вбивця якась, а не пушка. Помпею дивився, так, фільм дивився, так. Шикарний фільм. А ні, Сань, там пояснювалося, там потім далі, якщо сталі розговорювати, якщо з нею відносини розвивати, то вона розкаже це все. Ну, не обов'язково там роман туди-сюди робити, просто відносини дружні розвивати, і вона потім розкаже про інциденти, які траплялись з сервером. Я не знаю, як це в книгі описувалось, але в ігрі це пояснювалось теж. І там теж, якщо грати в першу частину, там теж будуть доп-квести, які ти проходиш, і потім розумієш, чому в Альянса проблеми з сервером. Ну, в цілому, в другій частині там певні моменти пояснюються про проблеми з сервером і про те, чому їх так не люблять туди-сюди, коротше. Там все це трохи пояснюється, да, були моменти. Не повністю, да, там, ну там в цілому з тих моментів, які пояснюють там, чому з сервером погано відносяться, там в цілому всього можна зрозуміти, чому проблеми власників чи з ними трапилися. І в чому полягають ці проблеми. Там є пояснення трохи. Так, само собою це все лутаємо. Тут ще записники його є теж. Crew recording initiated. Well, now, let's see. Another day's gone by. What's it been now? 6 weeks? Who the hell knows? Food packs from my ship are gone, so it looks like the clock's running down for me, and Issa wins. What a clever woman. I never saw it coming. I mean, I can't blame her. I was stupid enough to hand her the opportunity. Now the fleet's resting on her shoulders. I only hope she doesn't run the whole operation right into the ground.
Він помер від голоду. Spending my final days. Hopefully, someone with at least half a brain will follow in my footsteps and bring this score home to the Crimson Fleet. Це він про мене зараз говорить в останньому реченні. Тільки я не до багряного флота понесу. Tell Issa that I don't blame her for what she's done. Most important, tell her to keep the fleet strong. Crew recording terminated. Коротше, дуже реально сумна смерть. Представте, да, ситуація. Перед ним мільярди коштів, тут просто гроші на декілька поколінь його дітей вистачить. І він просто помирає з голоду, і навіть ці гроші не можуть його життя врятувати. Ви представляєте, да, в чому ця іронія? Прикольно зробили, мені подобається. І тут ще якась записочка, гра в очікування. Nothing. Complete waste of time. I've tried everything I can possibly think of, and I end up right where I started. Oh, here I thought I was so clever. Thought I had it all figured out. First, fix my ship and get the prototype shielding back online. Second, shunt the power from the cred tank array back to the system to drain the credits. And then third, haul ass back to my ship before the EM field rips apart the legacy. 3 easy steps, right? Only problem is, I'm stuck at step 1. Every system on my ship is dead, and there's nothing aboard this ship to use for repairs. I can't believe I came all this way, just to end up stuck here like the poor bastards who ran this ship. Actually, wait a second. Issa will figure it out. I told her where I was going for a reason. She's smart. She'll know something's up when I miss the rendezvous. After all, we're supposed to split the loot. All I have to do is sit tight and wait until she figures out that something's gone wrong. And she'll come here looking for me. In the meantime, I should start rationing my food. I could be waiting for a while. Crew recording terminated. Коротше, да, ми знаємо, що Іса зробила в результаті, тут в принципі не секрет. Що мені цікаво, контейнер для їжі порожній, антибіотики заберемо і патрони заберемо, все інше мені не потрібно. Почувай, Крікс. А як мені цю хрінь активувати? А, я поняв, здається, як. Положу йому трошки черв'яків сушених. Нехай перекусе. Може краще стане. Все, всі кредити в мене. Ну як, майже у мене, я їх викачую звідси. Все, я тепер мільярдер в цій грі. Ну, правда, мені їх не віддадуть, ці кредити. Це що сумно, єдине що. І ті гроші, дивіться, заливаються. Який красивий вид. Віддайте мені мої гроші. Тварі, не віддають гроші. Віддайте гроші. От лайно.
По-моєму, я з ними тут маю залишитися, судячи з усього. До мене в очах потемніло, куди я йтиму-то. По-моєму, пора звалювати реально звідси. От їтіть же школотіть. Бляха. Ну це перша така місія. Бляха. Бляха, яка обстановка жорстка. Куди йти, я не бачу ніфіга. Мені страшно. А Стар, це нормально, що мені страшно? Я хочу протестувати цю штуку на робот. А, ладно, хрін з ними, вони і так здохнуть. Бляха. Куди йти-то? Патрони. Патрончика я візьму і пістолет теж заберу. Протестував. Перевіряйте. Це гвинтівка Крікса, от это вот. Яку я знайшов. Бляха, прям по мені. Йду, не пойми, куди йду. Пошкодження легенів, перевіряйте, все, я вже не вийду звідси. Офігенна гвинтівка, реально офігенна. Ну, правда, легені у мене вже пошкоджені, як мінімум. Внаслідок цієї місії. Бо ж це реально гвинтівка вбийна просто. Куди він дівся? Він нагору поліз? Десь і покидьок клятий. Це що таке в нас? Візьму, продам потім. Криптовалюта. Ну ти знаєш, ці кредити, вони... Я от про них поговорив, мені про них порозповідали. І, Саньок, вони зроблені на системі криптовалюти. Прикол в чому? Прикол в тому, що тут ці кредити їхні, якими люди користуються, вони в собі суть криптовалюти мають за основу свою. Технічно. Ну це я просто з криптовалютою працюю. От. Я знайомий з криптою і знайомий з тим, як вона працює. І ось що можу сказати, тут система кредитів оцих, вона дійсно нагадує крипту. Ну прям таку досконалу крипту, яку можуть навіть люди використовувати в своїх, так сказати, цілях життєвих, фінансових. Це прям ідеальна модель криптовалюти, і Bethesda тут типу цю приколюху заклала. Знову відсилка. Ну, дивись, тут, Саньок, не все так просто з прокачкою. Тут же ж треба качати конкретні типи зброї, щоб було просто. От, наприклад, звичайна гвинтівка, вона у мене буде мало урона наносити. Дробовик у мене буде багато урона наносити. Так само у мене буде багато урона наносити тяжка зброя, бо вона у мене прокачана. Тут все залежить від того, що ти прокачував. От так як я прокачував собі тяжку зброю і дробовики, то в мене тяжка зброя і дробовики наносять більше всього урона. Оця гвинтівка, якби в мене були прокачані звичайні гвинтівки, зараз скажу, які тобі. Да, от якби в мене зараз покажу. Дивись. Якби в мене був прокачаний оцей скіл, сертифікація гвинтівок, у мене б ця гвинтівка просто б змітала противників би. Надо буде прокачати, до речі. Реально прикольна пушка, вообще офігенна. На 10% більше шкоди, ну це просто вона буде розриватися, реально буде розривати просто. Так, народ, мені треба на хвилинку відійти зараз. Щас, хвилинку.
Так, я тут. Продовжуємо. Ну, не прям як в Скайрімі, но... Да, певні навики треба прокачувати, щоб вони більше урон наносили. В принципі, якщо в цьому плані брати, то да. Той чи інший тип зброї закладений під той чи інший скіл, і який треба прокачати, щоб більше урон наносити. В принципі, да. Якщо в цьому плані врахувати, то да, система реально схожа. Так, зараз ми з вами викинемо не потріб всякий. Викинемо вантажний відсік, звісно ж. Калаш теж викину оцей непотрібний. Мініган, да не знаю, надо він мені вже чи не надо він мені. Прикольна зброя, як не крути, но... Я вам скажу, що оцей ось... А, в нього урона менше, ну да. Викидаємо от ту штуку. В принципі, тут поки що так у мене по зброї хай буде. Так, ресурси. Різне, отут треба теж перебрати трохи. Мотлуха набрався всякого. Я хочу тільки забрати тут одну штуку. Оцю ось штуку. В принципі. Примітки. Ні, примітки, почекай. Ще в мене книг я понабрав. Багато. Надо їх теж викинути, бо там теж вага в них є. І вони займають місце в інвентарі, тільки даром займають місце. Так, тепер треба легені вилікувати, бо я собі легені пошкодив на тій місії. Так, легені вилікував. Все, в принципі, нормально. Сідаємо за кермо нашого корабля і вносимо звідси наш корабель. Поки він на мотлух не перетворився. Ваш вибір місця стрибка визначить вашу остаточну прихильність до військово-космічних сил Об'єднаних Колоній або Багряного флоту. Да, тут тепер нам треба обрати, куди ми, власне кажучи, стрибаємо. Тут ми зараз обираємо, до кого ми приєднаємось, врешті-решт. До військово-космічних сил. О, як бачимо, ззаді нас корабель розноситься. Просто кранти. Так, і тепер заходимо до менюшки і обираємо, куди відправитися. Можемо в Андреї пораду попросити. Ззаді нас корабль розноситься тим часом. Як думаєш, куди мені віднести спадщину Крікса? I think you should follow your own conscience, for I cannot be comfortable with either side gaining Crix's legacy. The Crimson Fleet do not deserve any sort of victory. They are pirate scum, and they always will be. But turning this over to the UC and assisting them in eliminating the Crimson Fleet, that just allows them to sweep this under the rug, erase their mistake. They can continue pretending as though they are morally superior to the rest of the settled systems. Truthfully, I feel like no matter who receives Crix's legacy, no one really wins. Так. Телепорт. До ключа я точно не понесу. До ключа я точно не буду нести спадок. Несемо, віддаємо об'єднаним колоніям. Ото курва. Коротше, пірати напали на базу. Охреніть просто. Добив. Так, підніматися на борт пильності. Зараз піднімемось на борт пильності.
Коротше, получається, пірати напали на базу Коротше, напали на базу військово-космічних сил Об'єднаних Колоній. Зараз дізнаємось, що тут трапилось взагалі. Виходить кріт всередині космічних сил, військово-космічних сил, здав місце знаходження їхнє якраз таке, і пірати нанесли удар. Ну ми з цим ударом швидко розібрались, як бачите. Ми доволі швидко лопнули, я б сказав би. Так, з командиром поговоримо. Damn fleet scouts popped up right when you jumped in. Hello. Так, ладно, погнали. До командира. Що стало з розвідником, який втік? We had most of our birds in for maintenance when they jumped in. Just bad timing, really. Ensign over here managed to track down one scout that wasn't with the main group. Наче був шпигуном. Да. Ну, коротше, розвідник-зрадник виявився. Один з розвідників. Я бачу, тут уже всі готові. Тут вже обговорюють, що робити. Is that it? Is that Crix's legacy? Amazing. Ensign, take this and enter it into the data core analyzer. I'm on it, sir. You see, Lieutenant? I told you he wouldn't let us down. I have to admit, I'm impressed. Encrypted or not, it's quite a lot of money to be carrying around. The temptation must have been excruciating. Хтось у варті затіяв проти мене щось недобре? It just so happens we did. And with Парі, all that точніше, money you're затіяв. carrying, can you really blame us? You could have set yourself up for life, but instead, you chose to do the right thing. It's incredible. Парі затіяв. Чи повернусь ще, чи втечу з грошима. Питання в тому, чи зможете ви зламати цей шифр. Of course. I have a team of decryption experts from Galbank itself on standby. If they can't decrypt that currency, no one can. I wasn't lying when I said that we had every contingency completely covered. Я просто хотів зробити все правильно. Well, you came through. Now, on to other more pressing matters. We received confirmation that the fleet ships were scouts sent to probe our defenses. Unfortunately, one of them jumped away before you arrived. Which means that Delgado will have the Crimson Fleet prepping defenses of its own. There is little time then. Decisive action must be taken. Чому ви так впевнені, що це були розвідники? I've spent years studying the Crimson Fleet's tactics. Their decision to sacrifice those smaller ships told me everything I needed to know. Можливо, варто відкласти атаку, поки ми не зможемо переоцінити ситуацію. No. By choosing to bring Crix's legacy to us, they're likely already reeling from the blow. If we strike now. Lieutenant, if you wouldn't mind explaining our strategy. Yes, sir. The Vigilance is equipped with the latest in hyper-resistant shielding, making it the only ship that can safely approach the key. The catch is that the key has access to 3 orbital defensive batteries that can fire electromagnetic energy. One hit, and we lose those fancy shields. Our mission is to take out those batteries. In fact, I'll be personally leading the assault on Battery Alpha. I need you to be my support. Sadly, we didn't get as much support for this mission as I would have liked. There just wasn't enough evidence. Да ви, курва, жартуєте, матьо, які We нахрен were able to докази? convince Mass to lend us additional squadrons. They feel like they've committed too many resources already.
That means we'll have to take out all 3 batteries ourselves. It's unfortunate, yes. But we wouldn't be here if I didn't believe you could do it. We've also given you a call sign, Renegade, to help coordinate our movements during the attack. Once those batteries are destroyed, you board the key and bring Delgado to justice. You won't come quietly. You do what you have to do. Думаєш, справді, що він здасться? No, I don't. Вважаю, що все зроблено. I knew we could count on your support. Well, this is it. After years of planning, it all comes down to this moment. All my hopes and my best wishes go with you. Good luck. The commander's briefing wasn't clear. Звідки у Багряного флота оборонні батареї? Actually, the batteries were part of the key's original design. The UC built them to bolster the key's defenses. They were worried about an outside attempt to free the prisoners, as opposed to an escape from below. Since the Crimson Fleet is now using them to target the Vigilance, they're basically turning our own weapon against us. Як близько оборонні батареї до ключа? Far enough you'll need to grav jump. I assume the fleet moved the batteries in order to have maximum coverage for any possible approach. I'd be willing to bet they shipped their track too, so we have a difficult time zeroing in on them. Розумію. Don't worry, we'll be laughing about this. Shouldn't you be heading Що ти робитимеш із спадком Крікса? We'll secure it here for now, but eventually we'll be bringing it back to mast. And as for what happens to the money itself, that really isn't up to me. It's up to my superiors. They'll make sure it's sent to the right place. Так, а в чатик у нас працює? Ніхто нічого не пише? Чатик працює, щас перевірю. О, а чатик не працює. Так, щас, Сеняк, відповім на твоє запитання. У мене тут трохи YouTube залагав на телефоні. І не дарма я про це подумав. Якраз. Коротше, у мене проблеми з Ютубом останні дні. У мене не працює чат. Не знаю чому. І от щойно я перезапустив, запрацював. О, Сань, Origin я десь разів 3-4 перепроходив. А може і більше. Я і зараз, до речі, за стрімами почав перепроходити, але діло далеко не зайшло, бо роботи багато. От трохи підрозберусь з роботою, візьму невеличку перерву, десь на тижні-2. І, коротше, пройду повністю Dragon Age. Я планую перепройти ще раз Dragon Age за стрімами повністю, поки не вийшла 4-та частина. Бо я підозрюю, що в 4-й частині буде перенесення збережень, і мені потрібно буде збереження мати, щоб перенести. Чому ви раніше не використовували пильність, щоб атакувати ключ? Simple, really. I've never been able to convince the top brass just how much of a threat the Crimson Fleet has been to the settled systems. Until now. Even with Crix's legacy in our hands, the fact that the enemy came this close to having that much Та, це money at глюк their disposal невеличкий. changed their minds. With the support ships the UC sent us, now we have a chance to take out those defensive batteries and get close to the key. Be careful. Delgado isn't going to take prisoners. Тут щось цікаве буде в них в шухлядках. Аптечка, заберем. Ну що ж, останній квест. І ми покінчимо з клятими піратами, з клятим Багряним флотом. Доволі сильна операція зараз буде. Будемо вирізати Багряний флот. Ви йдете на штурм батареї? That's right, Renegade. Looks like I'll be your wingman for the attack on Battery Alpha. I heard you got some moves. I'm looking forward to seeing your bird in action. Try not to forget who you are, okay? Ну, ти знаєш, я прям Dragon Age, я прям цю серію ігор давно полюбив, як тільки почав проходити. От для мене це прекрасна ігра. Мені дуже вона мені подобається. Єдине, що було б круто, якби вони інквізицію трохи переробили, випустили б ремейк чи ремайстер якийсь. І вирізали той весь порожній світ, або хоча б наповнили його контентом. Погодься, було б добре. Хоча б якби вони випустили якихось 2 DLC, наприклад, да, щоб оту всю порожнечу закинуть. Не обов'язково ж, да, Сань, дивись, вирізати той весь порожній світ. Можна просто випустити DLC і наповнити цей порожній світ. Бо ігра з потенціалом. Реально з потенціалом. А вони її порожньою зробили дуже сильно. Якщо брати сюжет інквізиції, от, ну, сюжет мені подобається дуже сильно. Сюжет класний. Сюжетні квести шикарні, я прям їх з задоволенням проходив. А на що я сюди прийшов? Мені ж на корабель потрібно, лол.
Я фігню зараз зробив невеличку. Зараз переіграю цей момент. Ну от їм би оцей порожній світ би якось заповнити. Було б шикарно. І прибрати 90% отих квестів однотипних, бо доп-квести в Dragon Age Inquisition, вони максимально однотипні. От в тебе є багато карт, багато локацій, і ті багато локацій, вони тупо мають квести під копірку зроблені, в основному. І це дуже сумно. Треба зробити нормальні квести, або просто зробити ігру локацію. Ну просто повирізати ці квести всі. Не квести ці всі повирізати, а оцей доп-світ порожній вирізати. Щоб не було цієї проблеми. І в принципі буде ідеально, напевно. Я так думаю. Ну, коротше, хто грав в Інквізицію, той зрозуміє. Та, оце дуже засмучує. А стосовно 4-го Dragon Age, Сань, він буде в стилі 2-го. Тобто світ буде поділений на локації, як я поняв, і ти зможеш там між тими локаціями переміщуватись, виконувати квести. І, коротше, там буде концентрація на сюжеті. І сюжет, до речі, 4-го Dragon Age буде відбуватися в Імперії. Як ж вона там називалася, вже і забувся. Як ж вона називалась та Імперія? От курва, забувся. На букву Т, здається, називалась. Чи ні? Ну, коротше, блін, на язиці крутиться. Тевінтер. На Тевінтері. Коротше, на Тевінтер попадемо. 4-та частина буде на території Тевінтера відбуватися. Будемо за Тевінтерця грати. Ось. Так, народ, на цьому моменті будемо закінчувати. Якраз таки я вже фон поставив, будемо прикращати сьогоднішній стрім. Доволі таки сьогодні довгий стрім у нас видався. 3,5 години. В цілому був радий цей стрім провести. Власне кажучи, дивіться, завтра о 19-й приходьте. Завтра допройдемо сюжетну гілку. Получається, це у нас підфракція йде. Підфракція фракції Об'єднаних Колоній. Підфракція ця називається Військово-космічні сили Об'єднаних Колоній. Ось, якраз таки завтра закриємо їхню сюжетну гілку і позбудемось від дуже серйозної проблеми в галактиці Старфілду. Позбудемось від Багряного флота, що знатно зробить цей всесвіт більш безпечним. От мені теж дуже цікаво, що із себе Тевінтер представлятиме. Тоже цікаво, як вони його зроблять. Подивимось. Доволі цікаво можуть зробити, якщо постараються. Враховуючи, що він уже багато років розробляється, то в принципі, можливо, щось годне вийде, буде видно. Ладно, всім дякую. До зустрічі, бережіть себе.